працює в кожному серці. Я це відчуваю. Я знаю, ви вже переживаєте Господню благодать. І тому перед початком будемо співати пісню «Святий Боже Всемогутній, вчуй нас цей благальний час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Як без мами і без тата сиротина все тужить, так без тебе, милий Боже, тяжко у цім світі жить». Хто сидить, давайте піднімемося, разом будемо співати пісню. Святий Боже, все слово. Десятий апостол Павел в посланні до Ефесян в 6 розділі 12 віршиком каже такі слова. Тому що наша боротьба не проти крові і тіла,
але проти начальств, проти властей, проти мироправителів тьми віку цього, проти духів злоби піднебесної. І читаю друге місце. Книга «Вихід», 17 розділ, з 9 віршика. Мойсей сказав Ісусу: «Вибери нам мужів і піди воюй з амалекітянами. Завтра я стану на вершині холма, і жез Божий буде в руці моїй». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, і пішов воювати з амалекітянами, і Мойсей, і Аарон, і Ор піднялись на вершину холма. І коли Мойсей піднімав руки свої, перемагав Ізраїль, а коли опускав руки свої, перемагав Амалік. Але руки Мойсеєві стомились, і тоді взяли камінь і підклали під нього, і він сів на ньому. Аарон же і Ор підтримували руки його один з одного, а другий з другого боку. І були руки його підняті до заходу сонця, і поклав Ісус Амаліка і народ його острієм меча. І сказав Господь Мойсею: «Напиши це для пам'яті в книгу». Брати і сестри, апостол Павло каже, що ми сьогодні маємо боротьбу не проти тіла і крові, але проти духів злоби піднебесної. Я знаю, що кожний день ви в своєму житті воюєте. Апостол Павел каже, що дух бажає противного тілу, а тіло противного духу, і вони одне одному противляться. І Христос сказав: якщо будете жити по тілу, то помрете. Ми повинні жити по духові. І для того, щоб нам перемагати, брати, сестри, що сьогодні потрібно? Що ми отримали сьогодні перемогу. Що ми сьогодні отримали перемогу над своїм «я», може над тим, що ми не можемо самі справитись. І ось я зачитав з історії народу ізраїльського, коли вони йшли, прийшли вороги воювати. Але ось Мойсей каже ще до так молодого Ісуса Навіна: «Вибери мужів і піди воюй. А я піду, каже, туди на холм, і жез Божий буде в руці моїй». Мойсей знав своє місце. Любі друзі, чи ми знаємо сьогодні своє місце, де ми можемо знаходитись? Може, хтось думає, звичайно, бути десь далеко, згори собі дивитися, то дуже просто. Але бути на передовій, але щоб там на передовій була перемога, щоб не падали брати, щоб не падали тих, яких поручив йому Господь, то Мойсей вийшов туди, пішов Ор і Аарон, підняв руки, тримав. І приходила перемога. Брати і сестри, щоб сьогодні не падали брати, тому що йде війна, щоб сьогодні не падали люди, йде боротьба. Потрібно підняти руки свої до неба. Алілуя нашому Богу. І буде перемога. Коли руки трималися, ішла перемога. Як тільки руки опускались, перемагав ворог. Брати і сестри, якщо ми сьогодні будемо тримати руки до неба, руки молитви, буде перемога. Може, душа твоя стомилася, ти сьогодні хочеш напитися. Я знаю, багато сьогодні є тут, які хотіли, щоб їх Господь хрестив Духом Святим. Є ті, які ледве прийшли, щоб отримати уздоровлення. Але Господь каже: вчора, сьогодні і повіки він є той самий. Я пам'ятаю, як одна жіночка казала, я, каже, тільки сюди прийшла, вступила, і я відчула, мене хвороба моя покинула, я уздоровилась. Брати і сестри, Господь Духом Святим є сьогодні присутній тут. Він буде виконувати свою працю. Алілуя. Він буде лікувати. Піднімайте руки сьогодні до неба, руки молитви. Може, все, нема ніякої надії. Ти бачиш, стомився. Може, ти сьогодні не можеш сповнитися так Духом Святим, як колись. Може, ти не можеш співати сьогодні Духом Святим. Іди на ту гору, іди на гору Голгофу, піднімай там руки. Прийде перемога. Алілуя нашому Богу. Брати і сестри, я пригадую, коли в свій час та мати йшла з сином Агар в пустиня, сонце пече, закінчилась вода, спрага стомила, далі сили ти немає, що робити, загине. І ми співаємо одну пісню:
Мать смотря на сина, підняла руки і казала, я не хочу бачити смерті свого сина. І написано, Бог почув ту молитву, і ангел зійшов, показав, де є вода. Брати, сестри, скільки сьогодні наших рідних, близьких ще гинуть у тому світі, не знають Бога, їм потрібно напитися живої води. Я пригадую, коли один пастир церкви казав, коли його навіть докорили, що в нього син був невіруючий. І каже, коли я це почув, я прийшов додому, каже, сказав своїй жінці, все, я не буду їсти і пити, буду постити, і не буду спати, стояти на колінах день і ніч, поки Господь не дасть відповідь. І ось, каже, одні сутки в пості в молитві жінка сказала, я теж приєднуюсь. Стояли, плакали. Другий день стоять, плачуть в молитві. І ось прибігає син, не знаю, що, каже, зі мною робиться, впав на коліна, я каюсь. І каже, в неділю вони разом із своїм сином прийшли на богослуження, дякували Господу. Скільки є сьогодні жінок стомили, що чоловіки невіруючі, що сьогодні, може, діти невіруючі, але йди туди нагору, піднімай руки, прийде перемога. Алілуя нашому Богу. Брати, сестри, схиляємо голови для молитви. Я даю місце своїм більше братам сьогодні. Вони скажуть, що словом молимося, щиро молимося. Еля, вода з якої лється, вода жива, що дасть нове життя тобі. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є. І все єство твоє, Христос є скеля, вода з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Христос лілея на ланах квітучі, троянда біла, свіжа із саду сару. Слово Господнє, три вірші Святого Писання з книги Есфір з 5 розділу. Спочатку такі слова. На третій день Есфір оділась по-царськи і стала на внутрішньому дворі царського дома, перед домом цара. Цар же сидів тоді на царському престолі своєму, в царському домі, прямо проти входу в дом. Коли цар увидів царицю Есфір стоящою, во дворі вона знайшла милость в глазах її і простер царський Есфір і скіпетр, золотой скіпетр, який був в руке його. І подошла Есфір і коснулась конца скіпетра. І сказав їй цар, що тобі, царица Есфір, і яка просьба твоя, навіть до полуцарства, буде дано тобі. Моє серце без міри вдячне вічному Богові. Я радію, брати і сестри, разом з вами, що Бог дав нам сьогоднішній день. В нашому краї милість, в нашому краї, браті і сестри, невіднята рука помочі вічного святого Бога. Алілуя, браті і сестри, Богу. Він достоїн, алілуя йому. Брати і сестри, в сьогоднішній день нас так багато на цьому місці, може хтось перший раз. Може хтось дивиться, розцінює по-своєму цей збір, але я радію, що є на цьому місці той, який восідає над кругом землі, алілуя йому. І я б хотів би в сьогоднішній день, брати і сестри, нагадати одне слово місце Святого Писання, де в свій час Бог говорив до Моїсея, коли йшов народ
із Єгипта в обітовану землю, і Бог звертається до Моїсея і каже: Моїсей, зроби собі 2 чеканні труби. І здається, Господі, навіщо? Навіщо все зрозуміло? Опускається стовп, стан стає, підіймається стовп, чи то огняний, чи то облачний, підіймається стан і йде стан. Навіщо труби? Але народ до того привик. Народ привик до того, і Бог щось робить нове. І написано в Слові Господньому, там Бог сказав, що нехай труба іздає такий звук, нехай труба іздає такий звук, нехай труба іздає такий звук. І вже мало бути кожне ухо наставлене, що там трубить труба. Може десь мама, пораючись там у своєму шатрі, і почула голос Сурми, що вона каже? А, то каже, підійматися і збиратися з главам колін. Вони збираються, знову трубить. Що вона каже? Каже, підійматися, і нашому стану треба починати двигатися. Браття, сестри, в сьогоднішній день він є тут на цьому місці, алілуя йому. Але я б хотів би, щоб, браття, сестри, не просто ми дивилися, щоб ми не просто чули, щоб ми чули, що каже труба Господня. Я прочитав слово Господнє, то був дуже критичний час в народі ізраїльському, коли життя народу ізраїльського считалося не днями, годинами. Мав назначений був день і мав бути стрибльований народ ізраїльський, але там, там в Сузах смятяння, там попел, там вретіще. Мартохей одівся у вретіще, посипався поплом, дійшов до царських воріт, а вона там. Там вона в царському домі посилає до його запитання, чого таке, що таке, яка причина, що зробилося в народі, що такий воп. І він їй доносить туди і каже: не думай, що ти одна спасешся в царському домі. Якщо ти промовчиш, то спасіння прийде з другого місця, але ти і дім батька твого загинете. І вона каже: ну ти ж розумієш, ти знаєш, що не може явитися перед царя ніхто, якщо не буде покликаний. Але каже: постіться і моліться ви 3 дні і 3 ночі, і я буду тут своїми служанками і піду. Якщо жити, то жити, якщо вмерти, то вмерти. І написано: і оділася сфір по-царськи. Алілуя, браття, сестри, в сьогоднішній день. Я розумію, що Бог зібрав нас сюди не просто, щоб ми побачили одне одного. Він сьогоднішній хоче кожного із нас одіти по-царськи, в царську одежу. Він нас зробив царами і священниками. Алілуя, слава йому! А нині говорила йому царственна душа, знаружи струп'я, гноящиеся рани, вретіще, нові царственні внутрі, алілуя Богу! Гаваотче ламінку тарамінен. І сьогодні Бог таким хоче бачити тебе, щоб ти був царственний внутрі. Павел і сіла в темнице, ноги заковані в колоду, одежа зірвана. І написано: ні молясь, полуночі воспівають Бога, потрясається її. Що, але трудно, браття, сестри, трудно, коли все блистить, коли все свіркає, коли ворог старин. Прийшов, приніс батько, його послав, бо так оприділив вічний Бог, приніс туди їжу своїм братам, знати про здоров'я, про хід сраження. І почути її високомірний, надмінний слуга, і каже: хто сей необрізаний, що так поносить воїнство живого Бога, я піду і з ним сражуся. І донесли ці слова Саулові, Саул взяв його до себе, подивився, каже: ти не можеш іти проти його, не можеш, ти ще зовсім дитина, а він воїн від юності своєї. Цару будь спокійний, раб твій пас овечок у батька свого. І коли приходив лєві від медведі брав одну, то я доганяв його і віднімав, коли він кинувся на мене. Я умертвляв і сім'ї обрав, а Бог хоче тебе бачити царственним внутрі. Алілуя вічному Богу! І подивися, Давид казав: я не привик. І опускається, написано в Слові Господньому, бере свій посох. Я знаю, що слово «свій» має значення. Тут у Слов'ятій книзі Біблії бере свій посох, іде до того тихого струмочка. Може, мало хто на нього звертав уваги, бере звідти 5 камінців і підіймається, і виходить на зустріч. І перемога. Браття, сестри, хай благословенне буде ім'я твоє. Господь, згадай, друже дорогий, той час, коли ти одівався в царську одежу, то, може, не було таке обширне зібрання, як сьогодні ми маємо. То, може, була тиха, одинока кімната, і ти десь нічний час стояв і зливав скорбі душу свою перед Богом. Але явилась милость Господня, і Дух Святий продів тіло твоє від темені голови до подошви ноги, і ти со слізами на очах, но царственний
сьогоднішній день подивися на твою царственность, чи ти в сьогоднішній день маєш право стояти і підняти руки до неба без гніву і сумніву, бо написано в Слові Господньому, Павел пише то і дає пораду до Тимофія, каже, «Желаю, щоби на всякому місці произносили молитви, мужі воздіває чисті руки без гнєва і сумнення, так же і жони в прилічному діянні, со стидливістю і ціломудрієм». Ти дотримуєшся цих стандартів? Ти дотримуєшся цих стандартів без гніву і сумніву, со стидливістю і ціломудрієм, може, ворог тебе сьогодні передягнув. Але в сьогоднішній день стати час прямо ногами своїми, не час спати, написано «Трубіть трубою на Сіоні, бейте тривогу на святой горе моєй, да трепещуть всі жителі землі, ібо приближається день Господень, ібо он близок». Друже дорогий, сьогодні ти є сином Всевишнього Бога, прийшли в свій час ізраїльтяни до Самуїла і кажуть «Дай нам цара, хай ми будемо як прочі народи, хай він водить війни наші, хай він рішає справи наші». А я сьогодні прямо кажу і не один раз кажу, стоячи на колінах, «Боже, мені не треба, як у прочих народів, мене є Дух Святий, мене є Твоє Святе Слово, мене є Ти, алілуя Тобі, Господь, чи то я буду в рубіщах, чи то я буду в ретіщі, хай Господі ім'я Твоє буде благословено і прославлено». І зараз, браття, сестри, я знаю, що кожному із нас хоче він дати твою царственну одежу. Так просто, браття, сестри, отак просто. З вірою ми зараз маємо її отримати кожний. Є написано в Слові Господньому, того моменту не пропустила Хананіенка. Він іде, а вона йде за ній, кричить, а він повертається і каже, недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Ну вона тому не противилася. Каже, так, Господі, і собаки їдять кришки, які падають со стола Господніх. Браття, сестри, чуєте, як просто оділася по-царськи, і каже їй вічний Бог в Ісусі Христі, іди, дочка твоя здорова. Браття, сестри, сотні кодівся по-царськи, він зумів одітися по-царськи, він не шукав багато, а каже, скажи тільки слово, і виздорові слуга мой. Він зодівся по-царськи, Ісус направляється в місто, і Захей хотів його бачити, підійшов до того місця Ісус Христос. Захею, сходь, мені сьогодні треба бути в твоєму домі. І Захей поспішно сушов, так каже слово Господнє. І коли там у домі люди дивилися по-своєму, але Захей одівся по-царськи, каже, Господі, половину імення продаю, роздаю нищим, а кого чим обіди в четверо оздам. Нині прийшло спасіння дому всьому, тому що йом всім Аврааму, браття, сестри, і в даний час я б хотів, ви знаєте, Дух Святий побуджує до молитви, даби ми, браття, сестри, помолилися вічному Богу, ібо нам дане хороше время, каже, і дано було їй время, облється вішон чистий і світлий, відсонче і справедливість святих. Буде день, і всім дужно буде явитися перед вічним лицем вічного Бога. З чим пристанеш, друже дорогий, з тим, з чим пристанеш свій час, Бог являється Якову, коли Яків там був у домі батька тестя свого, каже, Якове, згадай, згадай той момент, коли голова твоя лежала на камені, що ти тоді обіцяв мені? І Яков подивився навколо себе і каже людям, які були в його, і каже, оставте чужих богів, очиститесь, перемініть одежди ваші, пойдем в ефір, я там обіцяв йому, я це мушу зробити, згадай той час. Коли ноги твої стояли в воді, коли ти казав, вірую і обіцяю, згадай зустріч з Ісусом Христом. І в даний час подивися на своє состояння, подивися в своє серце. І написано, оздали богів, зняли украшення, закопав те все під думом і почали йти. І Слово Боже каже, і був ужас від Господа на окресних городах. Чули? Чуєте, шукає слово Господнє, шествує народ Господній. І в сьогоднішній день, друже дорогий, ти маєш бути, як пише в пісні пісней, прекрасна, як звізда, світла, як сонце, блистаюча, і як луна, грозна, як полки зі знамінами. Брати і сестри, то стандарти наші. І на даний час хай вічний Бог благословить. Браті, сестри, я не один раз так собі кажу, і кажу, Сашко, плач, більше плач, і бо время плакати, більше плач, буде час, і будеш радуватися в вічних небесах. А на даний час, браті, сестри,
Ідемо до молитви, я б хотів би, щоб кожний простоті свого серця подякував вічного Бога і сказав: Господі, ти бачиш мене, ти знаєш моє состояння, може в моєму серці не наче в Єрусалимському храмі. Господь, нині милість твоя й ти зібрав сюди, щоб одіти в царську одежу і припоявши силою твоєю, і нехай не з руки людини, а з твоєї руки помазання на тіло моє, а більше на душу мою. Буде вилити на цьому місці, молимось. Алілуя тобі, лапер готера. Я нині задаю питання кожній душі Алфа Раміни Глайсен. Чому нині так обтяжені серця? Чому тобі так багато нині треба? А отже, якщо я нині, Господь, проходящий силою благодаттю, амінь. Скільки раз я возвіщав душі твої, щоб ти припояснався, поправив положення своє, засвітив світло і вийшов ремену Глайменес, амінь. Чому ти нині ховаєшся в потайонних місцях? Чому ти нині багато робиш скритно, а отже, буде обнажено все. І так я нині відкриваю, яке врем'я для тебе, народ. Амінь, алілуя. Нині врем'я, щоб ти вийшов зі світлом своїм і показав міру лице своє, а отже, показав силу свою і правду свою, а отже, хіба я не окутав милістю своєю, хіба я не говорю до душі твоєї, хіба я не показую своїх ошествия по землі, амінь, а отже, чому постійно вречіше, чому постійно руки опущені, чому постійно ворог преодоліває душу твою, а отже, і так, хіба я безсильний, амінь, хіба безсильна кров завіта, реведу глайся, амінь, і так я нині хочу, щоб ти освободився, щоб ти припояснив розум свій, хіба не відчуваєш благодаті, діючи на місці цьому, а отже, підніми очі до неба, пронзьоні руки мої, вони опускаються на місце це, а отже, і я не хочу, щоб ти був затишня, алілуя, сила моя, благодать моя, вона проходить нині, амінь. Я звел тебе в долини, дабы побеседовать с тобою, для того, чтобы ты осмотрел себя, я принес перемены одежды, для того, чтобы многие переоделись. О, как по небрежности разорваны, как они загрязненные, а ныне время быть готовым к сражению, потому что враг идет разрушительной силой, использует негодных людей, разрушает жертвенники, и как важно иметь свежий елей на голове, чтобы очи были помазаны, дабы видеть время посещения моего. Вот иду и не замедлю, и рука моя не стала короче, для того, чтобы напоять жаждущих, врачевать и поднимать. И так подними дух молитвы, ибо многие стали беспечными, многих сатана закрыл уста и показал бессилие крови Иисуса. Но я вчера, сегодня, в веки тот же, обетования мои вечны, и я собрал тебя на место сие, для того, чтобы говорить сердцу твоему, шествие мое кто установит, если сила и благодать, она будет преизбыточествовать. И приходит время, когда я объединяю, припоясываю рабов моих, и они выберут благословение для народа, и прославится велико в силе и благодати. И так не смотри, что враг осаждает снова и снова, что гемену столмена многие утратили над тем, чем трудились, многих унесла ветром, других по течению воды. Но ты основайся ныне на камне и устрояй свой дом духовный, для того, что время приходит трудное, а выносящие воды припояшьтесь, аминь. Ибо я готов ныне преподать народу слово свое. И легурмина алфара гломина, открывайте кладови сердечные, заполняйте словом, ибо тем будете жить, тем будете двигаться. Кто может остановить дуновение ветра? Кто может остановить шум воды? Кто может сказать: град, перестань? Ибо говорю стихиями природы, но вскоре заговорю великими болезнями, и чаша моя изольется на землю. Кто будет врачевать плоть твою? Кто врачует душу твою? Не кровь ли завет? Аминь. И так, ремина алфа регламена, как важно сегодня помазать косяки дверей кровью Анца, как важно благословить наследие свое, как важно строить стену молитв, для того, чтобы пригреман судьбе регламена прекратить шествие врага. Посмотри руины над руинами, и келмана и судьбе регламена, а многие испевают благословения и радуются. Разве это так может и дальше длиться? Стройте стену, вот снимана сталмена, возобновите жертвоприношения, и небо
небо пролег свое благословение. И так я открыл колодец на месте сиям, аминь. И рука моя опускается низко для того, чтобы раскрыть многие сердца, закрытые на замки самооправданности. О, придите ко мне, склонитесь низко, и будете свободны, аминь, аминь. О, сурмы моей, народ мой, армяна, стал берег ромена, когда в мире сегодня раздаются множество трубных голосов, как многие сегодня побрали кровь завета, как пьют воду с чуждых колодцев, как греются на чуждых кострах, и чем питается разум твой, устремлено око твое. О, не ремена гламена, не играйся с чуждыми огнями, ибо будешь обожженный, а враг тем временем использует, и вен сурбирег ламен вырывает из родов. Молодые сердца стоят пленниками, враг вяжет разуме, гонит, как гонители по полям, крема небесту глоймена. О, не мерег ламена, сыны отступники, станьте на ремена стами на правдивую дорогу. Отыщите лицо мое, кремири илфара гламен, дабы не попасть вам в плен, дабы не выкололи совсем глаза вам и не молоть у жерновах, ибо ныне благодать действующа на месте сиям, как многие попрали родительское благословение, расточили имения, аминь, крема небесту сталмена, и ушли в далекие края. Но истинно говорю, марма и сурбири гламена моя вне вечно для вас, ибо посещу дом Израилю хлебом, и возрадуется земля, и возликуют небеса, рибидакер великий тук ламена штамена, ибо великий приз ведет по земле, ковчег спасения заполняется. О, не мереги стукло и дештамена, как многие взяли ненужные вещи, аминь, и ладья тонет армену стамена, и говорят такое время, а я говорю, разгрузитесь, аминь, чтобы ладья пошла по волнам благодати моей. Не регуман сугломена, что это за влияние, что это за идольство мира сего, аминь, кроме негелту сталмена, и так пройду с мечом, обнажение будет великое, аминь, сорведу клайду шталмена, а многих сурбу, как осемен сугломен весенний цветок, и так рибири илфара глормена, готов ли ты к встрече, готов ли ты сказать, гради, аминь, кроме негелту сталмена, ибо духи невеста говорят, гради, а волоче, вопиющие возле жертвенника говорят, суди, гради, не рекумана сам друг лормена, а что скажет ныне сердце твое, или оно скажет, суди, Господи, или оно скажет, приготови, гради, не рекумана сам друг лормена, много вопросов задают молодые люди в небо, но один вопрос, кремина гламен, готов ли ты к переселению, аминь, аминь. Yeah.
Скажем слава нашому Богу. Читаю слово Господнє, яке написано, вже сьогодні брат нагадував, я ще зачитаю. Перше пісня до Тимофія, 2 глава, 8 стих. «І так желаю, чтобы на всяком месте произносили молитвы мужи, воздевая чистые руки без гнева и сомнения». Дорогі друзі, я сьогодні рано проснувся пів шостої, о Господи, що сьогодні сказати народу? Алілуя! Уже перше місце, яке Господь положив мені на серце, було прочитано братом Василем. Друге місце, брат сказав, не читав. І Духом Святим було сказано, народ опустив руки. Арба де гіменегейту. Дорогі друзі, я сьогодні хочу говорити слово Господнє за руки наші. Ми заслухали слово Боже, де Мойсей підніс руки, але недовго він міг тримати підняті руки. Але в нього були добрі помічники. Вони підійшли і підносили йому руки. Дорогі друзі, слово Господнє каже, мужі, воздіває чисті руки без гнєва і сумніння. Ми знаходимо в Слові Божому, що було багато мужів, куди могли підносити руки до неба. Дорогі друзі, Бог чув їхні молитви. Бог благословляв їх. Це в Старому Заповіті були патріархи, мужі, воєначальники, котрих руки не були зв'язані. Вони отримали побіду за побідою. Були недобрі люди, з недобрими руками. Але ось ми знаходимо в Слові Господньому, що Мойсей підносив руки за народ Божий, а Амалік одоліває. Чому? Руки опустилися. А в Слові Божому ми зачитали, в Новому Заповіті повинні бути чисті руки. Алілуя, слава нашому Богу! Якщо твої руки не чисті, не буде з того користі, що ти їх будеш підносити. Дорогі друже, зверни увагу на свої руки. Слово Боже каже, що мужі воздіває чисті руки без гніва і сумніву. І ось ми знаходимо в Слові Божому, що Ісус Христос був взятий. І коли Його взяли, Його привели туди на двір первосвященника. Не було кому підняти Йому руки, дорогі друзі. Петро прийшов і каже, я не знаю Його. Можливо, часто у твоєму житті руки твої опускаються, і ти скажеш, я не знаю Його. Дорогі друзі, я часто дивлюся, сьогодні тяжко. Тяжко сьогодні служителям, тяжко сьогодні віруючим людям. Чому? Тому що нема кому рук піднести, нема кому підтримати рук. І сьогодні враз сидять служителя, сьогодні в церквах за кордоном, дорогі друзі, і чекають, щоб їм дали проповідь хоча б раз у місяць. А тут авівці голодні. Руки опустилися в служителя. Сказав, Господи, більше я не можу. Не можу більше, й думав, що він там зайде за спокій, але спокою немає. Другі тяжко лягають на руки, тому що діти пішли до світу, і немає спокою в серці. Руки знову опускаються, казалось би, що знову можна підняти руки. Спокій, лишився в церкви, нема вже тих людей, котрі є на своїх руках, але руки опускаються. Дорогий друже, якщо сьогодні в тебе опускаються руки, тому що ти бачиш сьогодні в курсах беззаконня, Ісус Христос сам стояв в дворі первосвященника. Він нічого не сказав, він тільки поглянув на Петра і робив свою справу далі. І ось Ісус Христос йде на Голгофу. Його побили, на збиту спину положили хрест, він знемагав і падав. За тебе і за мене. Щоб сьогодні твої руки були підняті, щоб сьогодні Дух Святий міг працювати в твоєму серці. І ось він міг опустити руки, але він не міг їх опустити. Чому? Тому що їх прибили там на Голгофі. Алілуя, Дух Святий. Дорогий друже, Христос під тяжістю гріха міг опустити руки, але вони були прибиті. Він не міг їх опустити. Алілуя, Дух Святий. Ти християнин, ти не можеш опускати руки, тому що Бог положив на тебе велику відповідальність. Алілуя. Ремінаси велике мене готе кромаун. Алілуя. Нехай руки твої будуть сьогодні підняті, тому що Господь каже через слово своє, мужі, воздівайте. Я чисті руки без гніва і сумніву.
Алілуя, Дух Святий! Можливо, сьогодні хвороба помогла, що опустилися твої руки! Можливо, сьогодні діти тебе не слухаються, руки твої опускаються! Можливо, сьогодні в церкві нема таких людей, які ти бачиш, щоб сьогодні служили Господу, і руки твої опускаються! І от вчора приїжджаючи зі мною та жінка каже, моя дочка знаходиться в такій церкві, де плещуть і скачуть! І вона каже, що на неї вона там біла ворона! Дорогі друже, можливо, йти ти в такій середі, але твої руки мають бути підняті, алілуя! Дух Святий сьогодні укріпить тебе, сила Всевишнього зійде на тебе, і ти відчуєш благодать сили Духа Святого. Алілуя, слава нашому Богу! Руки його були прибиті за тебе, за мене, амінь, ромене, коментар, буде там, алілуя! Він не міг відірвати до римського цвяха твою руку, тому що вершилось твоє спасіння, алілуя! Або отче, Дух Святий, ти вершиш сьогодні спасіння твоїх дітей, ти вершиш сьогодні спасіння окружаючих людей, руки твої мають бути підняті, і крім того, без сумніву чисті мають бути, алілуя! Або отче, Дух Святий, ромене, гомене, гатера, віне, алтера, алілуя! І ми бачимо слово Господнє, каже, народ ізраїльський в сраженні є, алілуя, Дух Святий, аха, на руки протягнути з усім до іншого, він йому подивилися, там гарні речі лежать, дорогі друже, сьогодні цей світ дуже вабить, і руки твої можуть бути підняті, а можуть бути опущені до того прокляття, Господь сьогодні закликає тебе, підніми руки до неба, благослови ім'я Господа, алілуя, або отче, Дух Святий, він наповнить тебе благодаттю Духом Святим, він є твій Бог, алілуя, кремене, габентауниш, алілуя, він утомленому дає силу, алілуя, або отче, кремен, забіде, алтер, алілуя, він дає силу тобі, християнин, якщо сьогодні, може, руки твої опустилися, покличи Ісуса Христа, а мишця його, вона ніколи не ослабіє, алілуя, він подасть тобі силу, на кого сьогодні надія твоя, алілуя, Дух Святий, можливо, сьогодні ти несеш велику тяжесть, ти маєш в церкві людей, котрі повішались на твої руки і накидають різну грязь на твої руки, і вони опускаються, а Христос каже, сину мій, дочка моя, я поставив тебе, алілуя, я утвердив тебе, я тебе благословив, ого, отче, ромене, коментауниш, алілуя, о, благословіння Боже, не опускай руки, Господь сказав, що народ опустив руки, ромене, коментар, буде там, алілуя, а Бог каже, піднімай руки до неба, буде побєда, алілуя, ого, отче, Дух Святий, був час, коли в Давида теж руки опустилися, чому? Тому що прийшов, не застав нічого, все вороги забрали, і знову амалікитяни, друзі, ми вже чули, що там народ ізраїльський воював з амалікитянами, і Давид приходить, нічого немає, народ хотів його побити камінням, друзі, але Давид знав, що треба руки підняти до гори, алілуя, і коли саме трудно, треба підняти руки, алілуя, Дух Святий, а так немає сили, а так немає сили, а туди подивись на Голгофу, руки Ісуса Христа були прибиті за тебе, піднімай руки до неба, піднімай руки, сину, дочко, алілуя, або отче, Дух Святий, може сьогодні руки твої знемогли, може сьогодні ти в парі немає сили, може ти лежиш сьогодні, але ти знаєш, що ти на краєугольному камені, а це є Ісус Христос, алілуя йому, він достойний слави, піднімай руки до неба, алілуя, народ Господній, останній час піднімай руки до неба, тому що був час, коли диявол явився і мені каже, я можу тебе проглотити, але я сказав, кров Ісуса Христа сильніше, і він зразу зник, друзі, він сьогодні бажає поглотити народ Господній, він бажає сьогодні прильстити, Україна наша сьогодні охвачена лжевченням, але Господь каже, піднімай руки, алілуя, там, де діє Дух Святий, там, де діє благодать Божа, там Господь є, алілуя, йому, мужі, воздіває чисті руки, без гніва і сумління, йому за милості його, за його велику любовника, йому за все буде слава, повіки, амінь. Дорогі возлюблені, брати і сестри, тому, хто сотворив небо, землю, хто сотворив нас, свій образ і подоби, скажем слава нашому Господу Ісусу Христу, дивні діла Його, велика милість Його до нас. Я зачитаю Слово Господнє, де записане в Римлянам. Послання апостола Павла до римлян. 5 її голови, 16 стиха і нижче. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив. Бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясну благодать і дар праведності запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому
як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там заресніла благодать, щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Слава Ісусу Христу! Ти прийдеш до Нього, я вірю, що з цього місця ти вийдеш не такий, чи така, як прийшли сюди. Вийдете обновленими силами, тому що я зачитав. Бо коли через переступ одного смерть панувала, то тим більше, хто приймає рясну благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. І тому нині настільки наша душа наповнена тим благословенним словом, тою ідеєю, яка посилається, це дійсності на їдкі м'ясні, тому що свого часу Бог через пророка говорив, нащо вам відважувати за те, що воно не дає ніякої користі, але каже, щоб прийшли ми до нашого Господа, такі як є, а він той добрий пастир, він приймає всіх. Я знаю, що на цьому місці нині Дух Святий робить свою роботу, вже розпочав спочатку, тому що на місці цьому небо дивиться на нас дивиться люблячий наш Спаситель, який нині заступається за нас. І тому відкриті двері благодаті – це є дар незаслужений, щоб, як апостол Павло пише до Ефесян, це не відділ, щоб ніхто не хвалився. І нині так прекрасно все устроєно на місці цьому, щоб ми мали це прекрасне служіння, спілкування один з одним. Але ми ще більше можемо на місці щось побачити. Що робить благодать? Що робить цей дар незаслужений? Ця благодать нашого Спасителя Ісуса Христа. І тому передо мною брати говорили, я і той свідок, що зробив для мене мій Спаситель Ісус Христос. Що я нині з двома ногами, я все не буду розказувати, бо часу треба багато. Але коли приходилося мені, ніхто мені не давав гарантії, коли я був в лікарні, із лікарів, що я буду з двома ногами. Але я нині з двома ногами, славі Господа мого Ісуса Христа. І розказую, що він є живий мій Господь, реальний мій Ісус, з яким я нині живу. І користуюся тим даром Його спасіння. Тою благодаттю, якою він наповнив моє серце. І так хотілося, брати і сестри, щоб нині це слово обняло нас всіх, щоб ми прийшли під той поток благодаті, як ми нині прийшли на місце цеї, і бачимо, що робить Господь, Творець Вселенної, як він нині прекрасно споглядає на нас це сонце, тому що ми виїжджали з Львова цей дощ, і постійно майже не переставав цілу ніч лити дощ, а над нами нині Господнє око, і я вірю, правим. Я вірю, що нині Дух Святий на цьому місці, любі брати і сестри, торкається ваших сердець. Не закривайте ні уст, ні серця. На місці цьому відкрите широко. Ісус Христос наповнить ваше серце. Бо тому, що ученики багато не розуміли те, що він говорив, і були з ним, бачили всі чуда. Але він їм сказав, для того, щоб бути тим свідком його правди святої, то каже, не виходьте з Єрусалиму, поки не одягнеться силою звиш. І з місця цього, дорога душа, як ти хочеш бути свідком в своєму домі, в своєму селі чи в місті, де ти живеш, нині не йди з цього місця, а підійди під той покров благодаті, і нині Дух Святий наповнить твоє серце, тому що нині відкриті ці двері. Ісус Христос сказав, прийдіть всі до мене, а він це дає. Хай йому за все буде вічна слава. Амінь. Тебе ціною крові, дивна я голубонька.
Цезарю ті. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залюті. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Сурові голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд веде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють. Я купив тебе ціною крові, до цього місця поміг нам Господь, і тому я всіма вами разом хотів би сказати слава Богу. Слава Богу! Читаю Слово Боже, а вас просив би, щоб ви всі тихенько молилися, щоб Господь нас благословив, щоб нам на той жертвенник положити жертву, хвали уст наших, щоб була для Бога слава, а для нас, щоб дещо отримати від Бога. Тому читаю Слово Боже. Послання к римлянам, 9 розділ, з 20 вірша. А ти хто, чоловік, що споришь з Богом? І зділіє скажете зділавшому його, зачем ти мене так зділав? Не властен ли горщечник над гліною, щоб із той же смісі зділати один сосуд для почетного потребління, а другой для низького? Що ж, якщо Бог, желає показати гнів і явити могущество своє з великим долготерпенням, щадив сосуди гнєва, готові як погибелі, дабы вместе явить богатство славы своей над сосудами милосердия, которые он приготовил к славе, над нами, которых он призвал не только из иудеев, но и из язычников. Как и у Осии говорит, не мой народ назову моим народом, и не возлюбленную возлюбленную. И на том месте, где сказано им, вы не мой народ, там названы будут сынами Бога живого. А Исаия провозглашает об Израиле. Если бы сыны Израилев были числом, как песок морский, только остаток спасется. Ибо дело оканчивает и скоро решит по правде. Дело решительное совершит Господь на земле. И как предсказал Исаия, если бы Господь Саваоф не оставил нам семени, то мы сделались бы, как Содом, и были бы подобны Гоморре. Что же скажем? Язычники, не искавшие праведности, получили праведность, праведность от веры. А Израиль, искавший закона праведности, не достиг закона праведности. Почему?
потому что искали не в вере, а в делах закона. Ибо приткнулись о камень преткновения, как написано, вот полагаю сегодня камень, преткновение и камень соблазна, но всякий верующий в него не постыдится. Бог своєї ласки дозволив нам бути тут, дав нам здоров'я, дав життя, дав ще раз можливість слухати Його святе живе Слово. І то є велике благо для душі нашої. Про велику справу говорив апостол Павло, я хотів би саме перезвернути всіх нашу увагу на те місце, де я прочитав. Про велику справу говорив Павло до римлян, про те, що Бог має зробити, про те, що Він зробив в минулому, згадав за Ізраїля. Ви знаєте, якщо говорити за Ізраїля, про його життя, про його поведінку, про ті поступки їхні, можна було б з нашої людської сторони задавати дуже багато питань, чому? Чому невірство охопило їхнє серце? Чому ті вітки відломлювались? Чому вони розіп'яли Христа? Чому? Але ми знаходимо в Слові Божому, що я зачитав, якщо б не оставив нам сімені, то ми були б подобні Содому і Гоморі. Згадуйте ті часи, говорить нам Слово Боже, що було там за те, що робили люди, живучи безбожно, живучи розвратно, як постигла їх велика біда. Але для нас Бог оставив своє насіння, оставив для нас благословення, як написано, явилась благодать Божа спасительна для всіх чоловіків. Та Божа благодать достигла наших сердець. І як я сказав, що можна було багато питань задавати, чому? Каже, ну що ти чоловік спориш з Богом? Що ти можеш сказати проти? Чому воно так було? То було все в Божих планах. Дивіться, дуже чудова історія. Або ж дуже важлива історія за Ізраїля, перехід до нас, коли вона прийшла. Дуже важливо. Але то все був Божий план, Божий промисел. Як ми задавали питання, чому? Але то було все в його плані. Ті вітки відломлюються. Але той язичний народ прививається, бо благодать з'явилася спасаюча для всіх людей. Для того, щоб нам відкритися, щоб для нас було спасіння. І ось чому виходить питання, ось чому, для того, щоб тебе і мене спасти від того гріха, який гніте багатьох людей. Або ж він настигає всіх людей на цій землі. Але Господь з'явився для того, щоб спасти нас і дати нам нове життя. Каже, скоро Господь. Діло рішительне є рішить на землі. Скоро Господь зробить важну справу. І Він робить свою важну справу зараз на цій землі. Я не раз чув навіть на цьому місці, коли було сказано Духом Святим, я дітей моїх зберу, згуртую, і вони підуть від села до села з проповіддю Євангелії. Казалося б, що таке, чому? Задалося б знову питання, але якраз діло рішительне завершить Господь на землі. Для наших очей часом, для нашого разу не зрозуміло, чому воно так. Но Господь своє діло звершає. Згадайте за Іоанна, той, який проповідував про Христа, що йде за мною сильніший мене. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Але одного разу, коли він був там у в'язниці, він посилає посланців до Ісуса. Скажи нам, чи ти є той, чи чекати нам іншого. Казалося б знову питання, Іоанн, чому? Ти ж проповідував недавно, чому ти задаєш питання? Казалося б, Христос сказав би йому з докором щось. Але він сказав, іди, ідіть і скажіть Іоанну, що ви бачили, що там сліпі бачать, хромі ходять, прокажені очищаються, ідіть, подивіться, ідіть і скажіть йому, що зараз робиться, щоб він був переконаний, що то є той, якраз прийшов спасти, що то є той Син Божий. Чому, як я сказав, чому в нас з наших питань теж здавалося, чому, Господи, ти сьогодні так посилаєш, а йдіть, подивіться, і сьогодні ось ці люди, яких Господь гуртує, вони йдуть від села до села і звершують діло Господнє. Ах, Дух Святий, діло рішительне завершить Господь на землі. Він сьогодні робить свою справу. Для деякого хтось наблюдає, хтось задає питання, чому мене постигло ось це, можливо, як Іван задавався питанням, чому, якщо Господь прийшов, якщо з'явився Син Божий, чому ж я зараз тут в цій темниці, чому я закований тут, чому я так, чому? І в нас було питання, чому так постигло, можливо, якісь гори настигло нашу країну, чи ще щось, чому постигла біда моє особисте життя, чому? Але Господь прийшов і робить свою важну справу, своє діло він звершає, подивись. Сьогодні ми бачимо, не раз ми зустрічаємо в наших церквах, де ми проїжджаємо, проходимо. Бачимо, Господь завершує своє славне діло. Хромі піднімаються,
тільки яким сказали, що ти не будеш жити, вони сьогодні живуть і славлять Господа. Діло Господь своє звершає. Жидіть, скажіть Іванові, той, який запитує, подивіться, що робить Господь, що то іменно той прийшов. Ах, Дух Святий, хай би сьогодні наша віра вела ближче до Ісуса, щоб нам получати від Господа, простімо є. Що ми прийшли, що ми продовжаємо путь радості з цього місця, що ми коли будемо відходити з цього місця, сказали, да, мене Господь благословив, мою оселю посвятив Господь, свою справу звершив він зі мною. Ах, як би хотілося сьогодні, щоб наша віра ближче вела до Ісуса. Згадайте того чоловіка, сьогодні нам було навіть нагадано трошки про нього, коли він посилав за той сотника, який посилав за свого слугу, що який був йому дорогий, послав до Ісуса, прийди, бо він мені є дорогий. Щоб ти сказав слово, щоб він уздоровився. І коли він ще був на дорозі, Ісус, він знову посилає друзів своїх. Той сотник, скажи, хай він не утруждається, хай він не йде. Я недостойний, щоб він зайшов до моєї оселі, до моєї хати. Я недостойний. Дивіться, що то була за віра, про яку сказав Ісус, що я не в Ізраїлі не йшов такої віри. Що то була за віра? Не просто віра, що він прийде, зараз скаже слово, стане він здоровий. Але та віра показала йому його недостоїнство. Я недостойний, щоб він прийшов до моєї оселі. Сьогодні багато людей оправдовується, я достойний, про нього люди теж говорили. Він достойний, він побудував синагогу, але він знайшов в собі недостоїнство. Ах, Дух Святий, хотілося б сьогодні, щоб в нас та віра, віра святості була в нашому серці, щоб показала нам наше недостоїнство, не самооправдання, але наше недостоїнство. Сказав Ісус, я недостойний, але хочу, щоб ти зробив переміну в моєму житті. Ах, Дух Святий, алілуя, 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 святий є вічний Бог. Він своє діло звершає, прийде час. І ти оставиш цю землю, про яку сьогодні нам співалося. Оставиш мимо волі своєї, ти оставиш цю землю, покинеш. Ну з ким ти будеш проводити своє життя? Діло Господь своє звершає. Подивись на Ізраїля. Зверши важне діло Господь. Прийшов до Ізраїля. Вони не прийняли, прийшов до язичників, відкрився для язичників. Але казав, остаток Ізраїля спасу, не погубить його Господь. Його любов обніме всю вселену, всіх жителів землі. Ах, Дух Святий, і та любов сьогодні обіймає тебе і мене, для того, щоб спасти, для того, щоб ти оставив своє нещастя. Правильно цілому ти нажив в нинішнім віке, бо тебе Господь приготував для вічності, для царства. Не для аду Господь тебе сьогодні на цю землю послав, не для аду, а для того, щоб ти прославив ім'я Господа. Тому я вас запрошую від самого початку моліться, щоб покласти на жертву Господу. Сьогодні наш плод уст прославляючи ім'я Господнє. Щоб ваші уста зараз відкриті були для слави Господа, за те, що він відкрився для тебе. Подивись, що Господь своє діло звершає, як він важну справу зараз звершає. Він проходить шаги його чутні сьогодні на землі. Сьогодні ми можемо відверто свідкувати з переконанням, що є Господь дійствуючий своєю силою. Ах, віра, справдиш. Вони шукали в Ізраїль в законі, але не шукали в вірі Господа. Хотілося б сьогодні, щоб шукали в вірі Ісуса. Своєю вірою більше підходили туди на Голгофу, де є поміч, де є усторовлення, де є прощення. Хай би та віра вела, як того сотника до Ісуса вас, сьогодні туди на Голгофу. Ах, Дух Святий, я вірю, що Господь своєю силою присутній на цьому місці, своє діло звершать і на цьому місці. Ах, пана манаудиш, вірний істинний, скоро манаудиш, алілуя, амінь. Скоро Господь забере своїх вірних від цієї землі, діло своє звершить, де останешся ти. Ах, Дух Святий, подивись, то сьогодні, любий друже, подивись навколо себе, як зробив Господь своїми, можливо, друзями, як він їх перемінив життя, перемінив їх образ життя щоденного, вони стали іншими людьми, це було неможливо для людей, але з ними зробив Господь. Я пам'ятаю, як питали про одного чоловіка, це він став віруючий, де сьогодні він істинно християнин. І сьогодні славить Господа, його в житті переміг Господь, зробив велику переміну. Ах, Дух Святий, і стаю переміною від сьогодні, і є на цьому місці, для того, щоб звершити важну справу і в твоєму серці, щоб тебе сповнити Духом Святим, щоб ти був його свідком. Розкажи для Івана, хай він сьогодні буде переконаний, що ти є той Син Божий, який прийшов, і він робить свою важну справу. Скажи так, ти сьогодні є той житель землі, сьогодні ти є той, який маєш прославити Господа, ти є той, який маєш звіщати про правду Господню. Хай би тебе сьогодні Господь наповнив Духом Святим. Буде, мої сестри, ми зараз, напевно, коротенько помолимося, або ж скільки дасть Господь, але хай би наше серце було щире для Господа, відкрите для Господа, для слави, бо він достойний слави, він відкрився для тебе, для язичників, і в тому числі для тебе відкрився Господь. Хай би та віра зараз тебе вела ближче до нього, що ти більше довіриться, що він може зробити певну справу з тобою. Ах, Дух Святий, діяння благодаті Господньої,
на цьому місці, пане Маравдиш, його облако спустилося для того, щоб милувати, ах, Дух Святий, для того, щоб благословити, бо з'явилась благодать Божа, спасаюся для всіх людей, в тому числі для тебе, про тебе простити, омити святою кров'ю, кров'ю Сина Божого, вона сьогодні сили не потеряла, вона є сили сьогодні на світі, творити чудеса, амінь, молимся. Соти і будуть разные встановлять жертвенники и заменят истинное всяким ложным для того, чтобы отвлечь внимание народа, для того, чтобы привести землю поклонению идольству. Аминь. Как важно в нынешнее время зажечь огонь на жертвеннике сердечном, и тогда, когда придут дни испытания, чтобы мог каждый согреться на своем огне, горящем во внутренности, сходящем с высоты жертвенника Господня, чтобы уголь приходил и касался уст, ибо время трудное, время тяжелое, земля шатается, как пьяная от беззакония. Но почему не дрогнет сердце твое застывшее, очерствело и холодное от движения благодати Божией? Ибо ангел сошел на место сие и от начала возмущает воду, как благословены ноги, входящие в потоки благодатями, как прямо на стол берегло меня благословены руки, осознающие тускими на клайду шталмина, касающие кранами Иисуса. И не жди конца служения, ибо действие есть уже. Возмущение воды проходит на месте сием, аминь. И кормене сумбереглармена подаются кормы для сердец, обогащаются внутренности и тешутся камни, аминь. И вот кремена стал берегламена, пришло время, когда люди, которые искали познание науки мира сего, которые искали высот человеческих, я обращу их не в сердце, и они склонятся передо мною, и они прославят великое имя мое. И те, которые заброшенные, никому не нужные, не лежащие на краю вотчины дороги, и многие проходят и не видят их, не видят и не замечают, потому что в поисках лучшей жизни своей, а ныне глаз остановитесь на путях ваших, расспросите о лучших дорогах, расставьте себе дорожные знаки, куда мчитесь быстротой олени, арменус параманекел дугломина, рука моя, она стучит в двери многих домов, аминь, ребедус туберекел дугломина. Не смотрите, что благоденствие, не смотрите, ремена сталмен, что такое прекрасное время. Полно все уснули, и идет глашатай по станам, аминь. Ребели куромене стал береглормена, что можно взять спячего человека? А ныне опомнитесь, проснитесь, аминь, кромене глаймена, и будите каждый ближнего своего, потому что день пришествия приближается, аминь. Ребедус туберегел тугломена, небо в тревоге, как спасти народ. Ребету кунсантра мали вирегел тугломена, куда сосредоточен взор твой, куда сконцентрированы взгляды твои, смотришь ли ты на Голгофу, стоишь ли ты в центре воли Божьей, аминь, или ты пошел под откос, или ты плывешь по течению реки, о юноши и девицы, что сидите у рек Вавилона, аминь, ремену стуберегел тугломена, разве высохли реки, разве стал мелчать Иордан, аминь, рака минуту кисандру видишь ты, и ныне зовущий зовет остановиться, натянуть струни на арфе, воспеть песнь хвалебную подобием анаштармина, ибо нет подобия моему, я Господь, и кто примет славу мою, аминь. Ремену стуберегло меня, нет имени подобного мне, а вы куда смотрите, куда устремлены очи ваши, что это за литература, указывающая дороги, не куминокламен, раз для сладостной вам пирамиды Египта, ребеду штурберегламен или пустыня, или дорога через море, аминь. Ребили колту, прабиды штамен. Итак, отцы, расскажите детям вашим, а дети пусть расскажут своим детям о том, что есть живущие в Израиле, действующие в силе, времену стуберегал тугнормене, и пусть ему сегодня не малодушествуйте, не стойте праздно, аминь, кроведы стамена, ибо идет великая замена в народе моем, идет решето, идет переси, времену стуберегалорбиды штамена, что дочите дворы, что занимаете место, аминь, кроберегил тугломена, ибо я не потерплю минусов в деле моем, пересмотрите страницы служения, и если минусы, то надолужьте это, поправьте, ибо дано время приготовиться, поставьте плюсы, а венцы ждите в небе, а не на земле, что это за высоты, что это за винтуры моноглайды, шталмина, венчание человека человеком, если награда в небе, аминь, а ныне шествия, а ныне брань, не рекуману шталмина, ибо истинные мужья, припоясавшись, уходят на войну, чтобы выбрать благословение народу. Что прогуливаетесь, чего ждете?
Божие, о, настигнет враг, ибо он идет, как лев рыкающий, а многие ремоносалмена убаюкивает народ, и в этом сонливом состоянии садят на высоту, сойдите в долины, там сошла роса, аминь, аминь. Аллилуйя. И так слышишь ли ты шум мой, проходящий возле сердца твоего? Слышишь ли ты команду Духа Святого смириться? Ибо я привел тебя на место сие, дабы нечто сказать тебе. Ибо взор твой обращен на человека, дабы получить помощь. Но я, Господь, и не дам славы людям. Ибо мой план раньше твоего прихода, чтобы благословить тебя. Сей день лау се проведе рукутаршана. Сей день сотворила рука моя. И дал леведу штанау дерегетаныш. И я дал тебе солнце над головою твоею. Посмотри, как раван толею шопраезу ремени гутерешен. Посмотри, как все прекрасно соделала рука моя. Не сделаю ли я, что ли, сам прагатур гитарфайдыш? Не сделал ли я, что больше сего? Не что ли, со прагатур малайца де гутерхандыш. И не что говорю тебе сегодня. Приди, как малайца анчолизом прагатаре саргетеш. Приди, как малое дитя, склонись перед мною. И увидишь благость, милость кленчала висарахантула. И уйдешь благословенный, получавший милость от руки моей. Это есть слово жизни, лемеду гутарага справушен тарегетес. Ибо это есть слово жизни, и благодать действующая в силе. Есть не лишь тугу сантарагу сентегуш. Ибо я Господь, проходящий помежду радью народа. И не столезу пленду скулоэс Авраханду. И так, как Авраама благословил обильно, я тот же Господь в нынешнее время, в 20 век. Благословение лаушен дурею тарагентуш. И так ты должен это благословение нести в дома свои, детям своим, церквя свои. Не оставаться клаусен, проведу руку тарагаса правду. И не оставаться беспечным в стороне дела моего. Но посмотри на Голгофу, храма сопроведу дурею тарагентуш. Но посмотри сегодня на Голгофу, на каплю крови, что дает она. И скажи, как мало ишь поведала Масараха Тараханду. И скажи в сердце своем, как мало я соделал для Иисуса. И сегодня стань, стань, клевету гутер фараузен проведу. И так сегодня стань-ка, стань-ка, сторожа. И будет милость и для тебя, краю спрельдуш, аминь, аминь. И будет милость для тебя и детей твоих, аминь. Я делал тебе эти остановки в жизни, а вот же, как я посылал воды верхние и нижние, Алфа-Ромеи Глайсен, какие пышные столы я ныне преподаю для тебя, народ, а вот же, для того, чтобы укрепился ты в вере и силе, аминь, а вот же, но знаю, Кремен Глайсен, те сердца, которые, стоя на месте, судят и пересуживают, а вот же, что ты делаешь, народ, кто дал право тебе вестить, аминь, весить весами своими человеческими, а вот же, что это идет ополчение, Кремен Глайсен, скипите, и так смирись, Алфа-Ромеи Глайсен, ибо открываю тайну свою, ибо я оградил, и действие Духа Святого, аминь, оно не прекратится, Ромеи Глайсен, аллилуйя, а пройдет время, и будет взыскание за небрежность, аминь, и так, если ты стоишь, а вот же, и в глазах твоих стоишь, то смотри, дабы не поколебался, аминь, пусть будет припоясание на чреслах своих, и повыйдешь обокраный, а вот же, и так, вера, вера, должна быть вера в народе, для того, чтобы было действие Духа Святого, аминь, аминь. Аллилуйя. Любви друзей, любви врагов.
вера мертвая без тела. Не труди чоловіка для рта його, а душа його не насищається. Браті і сестри, це істина, що всі труди чоловіка для рта його. Це знають старий і малий. І це записано в Слові Божім. Друга частина. Прочитано слово, а душа його не насыщается. Как же нам насытить нашу душу? Мы каждый день насыщаем наше тело. Когда мы читаем 62-й псалом, там написано так, как туком и елеем насыщается душа моя, и радостным гласом восхваляю тебе уста мои, когда я вспоминаю о тебе на постели моей, размышляю о тебе в ночные стражи. Есть такие моменты, когда душа насыщается? Да и аминь. Когда я вспоминаю о тебе на постели моей, Давид говорит, от ранней зари ищу я тебя, Господи. От ранней зари. И сегодня есть такое время, данное Господом, сделать проверку нашей внутренности, ибо внешность наша может быть и хороша, и благочестива, но Бог хочет заглянуть в нашу внутренность. Написано, тело идет в землю, но прах и в прах возвращается, а душу Господь спасает, и дух человеческий идет до Бога. Наш внутренний человек. Что значит он пред Господом? Сегодня было много сказано и Духом Святым, и проповедниками о том, что блеск должна иметь внутренность. Священные одежды должен иметь нас, наш внутренний человек, невидимый взором людским, но Бог за ним наблюдает. Написано, если внешний наш человек и тлеет, то внутренний со дня на день обновляется, если это так. Это весьма хорошо. Когда Бог сотворил все вокруг нас, видимое, Он сказал весьма хорошо. Весьма хорошо, когда наша внутренность дышит благословением Божьим. Когда наша внутренность в присутствии Отца и Сына и Духа Святого. В свое время Христос сказал, замечайте, как вы слышите. Сегодня мы слышим, что говорит Дух Святой не один раз, не два раз. И можем сказать, это говорится до какого-то другого лица. Это не до меня. Это кого-то Господь другого останавливает, кого-то другого обличает. Я иной человек, друг мой дорогой. Павел говорит, Бог повелевает ныне людям всем повсюду покаяться. Это не говорит, что верующие остаются в стороне семьи верующих, домашняя церковь, они остаются в стороне, нет. Глаголы являет Бог всем повсюду покаяться. Для чего? Для того, чтобы видны были дела Божьи. Для того, чтобы видны были дела Божьи в народе Божьем. Мало того говорить, мало того проповедовать, нам надо видеть дела Божьи. Чтобы нам видеть дела Божьи, надо изменить свою внутренность, надо изменить свое хождение, надо предстать пред Господом таким, каким ты есть. И Бог станет учить тебя, Бог станет помазание изливать более и более на душу твою. Ты будешь иметь просвещение, как этот день имеет просвещение от солнца. Ты будешь иметь просвещение от Духа Святого.
Твоя наука не от уст человеческих, твоя наука от Духа Святого, который заложен во внутренность твою. Молчит ли он или говорит у тебя сегодня? Однажды сказал Бог, и дважды я слышал, что сила у Бога. Друг мой, когда читаем Слово Божие, написано, на стражу стал я, и стоя на башне наблюдал, что скажет он во мне. Стоишь ли ты сегодня на страже? Ты стоишь на твоих ногах, но стража твоя во внутренности твоей. Что говорит там Господь? Какие льются реки? Какие течения текут по сердцу твоему и по разуму твоему? Если текут реки благословенные по разуму твоему, он будет обновлен. И разум твой, и дух твой, и душа твоя примет обновление, очищающую силу, и пойдет с Господом. Ты ничего не можешь сам решать своими силами, своими способностями. Ты я человек, ты я прах и пепел, но воззови ко мне, говорит Господь, и я услышу тебя и покажу тебе недосягаемое, недоступное для тебя, чего ты не знаешь. А тебе кажется, ты все уже познал, всю глубину, всю широту и долготу и высоту воспринял во внутренность свою. Остановись, человек, ты зашел в мелкие каналы, ты зашел только немножко в воду, а твое еще тело не погрузилось глубоко в источники благодати Божьей. Бог твой, глубина, широта и высота, и полнота, наполняющая все во всем, полнота. Не забывай, друг мой, полнота над телом Церковью Иисуса Христа. Она не может быть без славы, эта полнота. Она наполнит славой от вечности до вечности. Всемогущий, человеколюбивый Господь, это твоя полнота, и ты не можешь сказать, что я бессилен, ибо в тебе я полнота Отца и Сына и Святого Духа. Он делает тебя способным идти за Господом, он делает тебя способными рассевать семена благодати, и там, где засушливые места, и там ты можешь рассевать, рассевай. Если ты даятель, раздавай, тебя благословит Господь. Но что я дам, если не заложил Бог в мое сердце? Аллилуйя, друг мой, подумай, что ты можешь раздать сегодня ближнему твоему, другу твоему, тому, который попался разбойником. Имеешь ли ты перевязочные инструменты для того, чтобы оказать помощь, а помощь Господа? Аллилуйя! Только имей доброе желание, и тебя благословит Господь, и твоя душа расширится благословением неба. Она станет понимать, знаки Божьи, указания Божьи, и ты не будешь плыть по течению, но будешь как ротоборец идти. Ты не будешь стыдиться говорить брату твоему, остановись, покайся, не будешь бояться лица его, а скажешь, ты идешь в погибель, остановись, куда идут дети твои, остановись, почему такое положение в семье твоей, друг мой дорогой, ты будешь иметь превосходство в слове, аллилуйя, боязнь приходит от дьявола, и часто это лицемерие покрывает народ Божий, проповедников и слушателей, аллилуйя, рабы Господни, они идут прямо, говорят прямо, не стыдятся исповедовать истину Божию, и Бог их благословляет. Аллилуйя! Сегодня день благословенный. Почему? Потому что слава Божия проникает во внутренность твою. Бог говорит, слово мое, оно не подобно ли молоту, сокрушающему скалу. Аллилуйя! Оно сегодня сокрушает твое сердце. Оно хочет плакать, оно хочет рыдать о своем состоянии. Это движение воды Божьей, это движение Духа Божия, влиятельная сила, она влечет тебя до спасения. Она не хочет, чтобы ты был заброшен, лежал где-то под забором, или как притоптанное семя под ногами человека. Аллилуйя, так бывает в народе Божьем. Бог хочет, чтобы приподнялся твой росток. Аллилуйя, чтоб колос твой приподнялся. Его скоро будет срывать Господь. Аллилуйя! Его скоро будет срывать Господь и ложить свои благословенные житницы, а половы будет сожигать. Это видимое будет состояние, это будет видимое поражение, это будет видимое наказание. Рука Господня будет проходить по стану народа Божия. Аллилуйя!
Дух Святий, Он не замедлит. Если человек в смирении и покаянии, придет Господь, придет твоя свобода, придет разрешиться проблема души твоей, ибо истинный Бог судья. Аллилуйя! Мы часто проповедуем про любовь Божию, это да, аминь, положено проповедовать, но не забываем проповедовать, что наш Бог есть судья справедливый. Это я полное Евангелие проповедовать любовь Божию и проповедовать то, что Он судья. Пред Ним преклонится всякое колено небесных, земных и преисподних. Никуда никто не удалится, не утаится. Придет время, будут говорить горам, покройте нас, и холмом сокройте от лица всемогущего Бога. Но это бесполезно. А ведь ты можешь укрепиться только в Боге твоем. Бог твой сила, Бог твой скала. Ты не думай, что ты одинокий, ты не думай, что ты сирота. Аллилуйя, Дух Святый проводит каналы вокруг тебя. Он орошает тебя, омывает тебя водой своею, животворит тебя, ибо любит тебя, не хочет смерти грешника. Аллилуйя! Не хочет смерти грешника Господь. Аллилуйя! Он хочет жизни. Я жизнь дающий. Аллилуйя! Чадо мое, а сколько раз я делал остановки в жизни твоей? А почему такая беспечность? А почему так идешь и спотыкаешься, и падение твои за падением в жизни твоей? А я нашел тебя, чтобы сказать тебе нечто. Я люблю тебя, желаю поднять тебя на высоты. Я Господь, и если я касаюсь тебя для спасения, не думай, что это жестокий жезл касается тебя. Это сила благодати. Я люблю, я люблю, я люблю тебя, говорит Господь. А разве это не сладко? А разве это не приятно слышать благословение Божие? Итак, восходи по ступеням на высоты, а я буду каждый день благословлять и осматривать, и указывать тебе недостатки твои, и буду поднимать тебя на высоты мои, ибо я не оставил тебя, но говорю, поднимайся и скоро поднимайся. Храм Бога живого, аминь. Дух Святой, чадо мое, аллилуйя. Кротость твоя да будет известна всем человеком. А где она? А вы отче, а где она? А где смирение души твоей? А почему так жестоко поступаешь в доме своем? А почему так обращаешься жестоко? А разве я не наблюдаю? Но положу конец этой жестокости. Аллилуйя. Я сегодня хочу показать тебе долины мои, течения мои, каналы мои, чтобы ты входила в них и получала обновление. Так очерствела, что не слышишь слова моего. Оно не входит во внутренность. Оно как бы обходит тебя стороною. Сегодня покайся, и я благословлю тебя. Аллилуйя. Я приму тебя в число детей. Аминь. И поставлю тебя на свое место. Аминь. Дух Святой. Хвала нашему Господу, как драгоценна милость Твоя, как драгоценна милость Твоя, говорит человек Божий. Эта милость, она сегодня как облако покрывает народ Божий. Это милость Отца и Сына и Святого Духа. А Провидоклаус Меген, нежный Бог, чудный Бог, Он желает твоего хотения и доброго. Аминь. Чтобы ты духовно возрастал, духовно пламенел. Аллилуйя, аминь. Ибо земля эта временна. И ты ходишь временно, ты это знаешь. Но я желаю дать тебе нечто новое. А жажды мало, а хотения мало. Так говорит Дух Святой, возревнуй. И когда возревнуешь, рука моя коснется, и ты получишь благословение, и очищение пройдет по телу твоему. Так возвещает тебе Дух Святой. Аллилуйя. Манна Господня падает. Падает манна Господня. Господня, аллилуйя, для чего? Для того, чтобы ты принял ее, для того, чтобы эта манна была благословением для тебя, для детей твоих, для потомства твоего. Принимай ее, Провидоклаус, а помощник твой Господь. Ты часто
говоришь, не слышит меня Господь. И я как бы позабытый, позаброшенный. Но я люблю тебя, говорит Господь. И я удостоверяю тебя, что я еще далее буду сохранять тебя. И ты много будешь получать благ от руки моей. То, что говорят люди, не принимай. Но то, что Дух Святой закладывает в сердце твое, прими навеки навсегда. Аллилуйя. Я сочетался с тобою. И никогда никто не разорвет этих уз. Это узы вечности, узы благословения, узы неба. Аминь. Чудный твой Бог. Аллилуйя. Друг мой дорогой, ты стоишь далеко. Аллилуйя, аминь. Но тебя видит Господь. Он говорит, подойди ко мне ближе, и я буду осматривать тебя внимательно. Я подскажу тебе нечто. Я рошу тебе новую росою моею. Новая вода льется. Подойди ко мне, Господь. Не стесняйся. Не стесняйся, не волнуйся. Но будь спокоен в Господе Иисусе Христе. Аллилуйя. Ибо Бог будет совершать великие суды на земле. Где ты найдешь спасение и убежище? Аллилуйя, сегодня молитва народа Божия, служителей Божьих, будет делать свое дело. Аллилуйя, а ты, народ, будешь получать, и принимать то, что даст тебе Господь, через руки служителей своих. Аллилуйя, хвала нашему Иисусу Христу, добрый твой Бог. Доброе утро! Бог обновляет каждое утро для того, чтобы ты взыскал его и получил вечное спасение. Аллилуйя! Совершай молитву Господу Богу. Аминь! Молимся Богу! Литви! Аллилуйя Йому! Гріє Господь сьогодні благодаттю своєю, сонечком своїм. Прославимо Його, слухаємо пісню. Стаи журавлей, как улычут песней своей, вместе набирают распев, взмахом крыльев учащая век. И летят, летят домой, все стремительнее порой, к небу направляя свой сон. Читаю Слово Боже, яке записане книга царств. Із 19 розділу такі слова. І вошов он там в піщеру і ночував в ній. І от було к нему слово Господнє, і сказав їм Господь, «Що ти здесь, Ілья?» Он сказав, «Возревновав я о Господі Боге Саваофе, ібо сини Ізраїлєві оставили завет твой, разрушили твої жертвенники, і пророков твоїх убили мечем. Остався я один, но і моєї душі іщуть, щоб отнять її». Я так дивлюся на це багатолюдне зібрання і думаю, люди добрі, брати та сестри, невже сьогодні немає чим зайнятися, невже нема де подіти свого вільного часу? Але я дякую Богові, що я сьогодні, долаючи ті кілометри, можу знаходитись тут, де є присутствие Господнє, де Син Божий прийшов перше, чим ти і я ступив на це місце, на це подвір'я, то тут тебе і мене чекав і Ісус Христос, слава Йому! Алілуя! Сьогодні з самого початку Дух Святий звернув твою і мою увагу, що йде боротьба. Боротьба не проти тіла, не проти людини, а йде духовна боротьба. Сьогодні ти і я повинні стати в цей пролом, щоб отримати перемогу від Господа. Народ ізраїльський вийшов з Єгипту. І вже, кажеться, все. Єгиптян, каже Господь, яких ви бачили, більше не побачите. Їх море покрило, а впереді обітована земля. Воспіли пісні побєди, заспівали радісно Господу, подякувало серце. Бог визволив, і трудного визволив. Упереді море, взаду фараон, але і збавлення Господнє не замедлило. Радость і веселія на лицях народа. Але, уви,
Впереді Амалі. Що робити? Війна знову, друже мій. Може ти став на дорогу правди Божої, йдеш за Богом, але сьогодні розводиш руками. А як далі жити? А що далі буде? Ось я зайшов в таке положення і немає виходу. Але Мойсей, він знав, що робити. Він взяв жезл Божий в свою руку, зайшов на вершину гори, щоби мати общення з Богом. Ти зайшов в тупік, не знаєш, як вийти. Я тобі дам одну пораду. Є вершина. Вершина не людська, а вершина Божа. Зайди на ту вершину. Возьми жезл Божий в свою руку. Може, ти загубив його. Де та влада? Де та благодать Божа і сила Божа, яку однажды дав тобі Господь? Я пам'ятаю, в одному собранні Дух Божий сказав, там, де некогда обітала сіла моя, нині остався один звук. Я не знаю, що у твоєму серці, але я знаю, що тебе і мене тут бачить Господь. Амінь. Скарамалаудис. Возьми жезл свой і звертайся до Господа. Ето місто, яке привів тебе Господь. Слава йому. Читаю друге місце Слова Божого. И сказал Давид сердце своем, когда-нибудь попаду я в руки Саула, и нет для меня ничего лучшего, как убежать землю филистимскую, и останет от меня Саул, и не будет искать меня более по всем пределам израильским, и я спасусь от руки его. Я би хотів коротенько тільки вернутися трошки в історію і нагадати, як Бог відкинув Саула і каже до пророка, йди, я вибрав собі чоловіка по серцю, він буде царем в Ізраїлі. Не просто царем, візьми оливу, помаз його, і на ньому почивав Дух Божий. Нападав лев, нападав медвідь, але ревність по цій овечці гнала його за цим левом і медведем, і він віднімав її. І навіть тоді, коли він кидався, він брав за косми і терзав. Чого? Бо було помазання Боже. Я не знаю, як ти сьогодні дивишся на брата свого, на сестру свою. Може, вони уходять в цей світ, а ти дивишся, ну так їм треба. Вони це робили, а вони так поступали, а вони так говорили. Я не знаю. Але сьогодні, якщо ревність снідає душу твою, то знай, що Бог буде виливати помазання своє. Багато людей розводять руками і кажуть, а що робити? Це такий світ, це кінець світу, це так має бути. Немає. Так не має бути. Має бути невеста, облічована в білої одежди, облічована силою Божою, ведення Божим і дійствием Духа Святого. Є дві речі. Сказав Бог, що ти, Давид, будеш царем і царство ти в Ізраїлі. Але Давид довгі роки ховається від Саула, втікає і дійшов до того і каже, нема для мене нічого лучшого, як втікти під крило ворога, під крило ворожого народу, соєднитися з ворожим народом, і я буду жив, і так я спасуся. Друже мій, Бог однажды сказав тобі одне, і для тебе приготовив небо. Слава йому. Сьогодні диявол підняв всі свої сили, всі атаки, щоб збити тебе з цієї дороги. І ти, напевно, кажеш, отак всі роблять, отак я знаю такого-то брата, чи таку-то сестру, та з ними, напевно, Господь є. Якщо вони так роблять, то і я так буду робити. Не роби так. Ілія каже, Господі, жертвенники твої розрушили, пророків твоїх повбивали, остався я один. Але він не втікав. Він шукав об'єднання з Богом. Він шукав совєта Божого. А Бог каже, йди до потока Хорафа. Я там повелів вороні, вона буде годувати тебе, друже мій. Може, ти розводиш руками і кажеш, а як жити? Діточки одне за одним, хвороби, може, такий час настав. Пам'ятай,
є вічний Бог в цьому голубому небі, який дивиться на тебе і каже, я вороні повелів. Вона буде приносити м'ясо і хліб для тебе, а з цього потока будеш пити воду. Ай, слухачу, сьогодні до тебе Дух Божий говорить в тому собранні. І є написано книга Буття, що була така земля, де Бог поселив чоловіка. Там виходила річка, і вона розділялась на чотири річки. Ви знаєте, я так сидів, і Дух Святий нагадав мені за цю річку. Я знаю, що в природі буває обратне. Чотири річки в одну сходяться, но щоб одна на чотири розійшлася, я такого не бачив. Але в Бога так є. Одна річка, Слово Його, сьогодні вона розділена на чотири. Це проповідь, це псалми, це Дух Святий і совість, яка говорить Бог внутрі тебе, Він каже до тебе в тому собранні. Амінь. Чи ти чуєш голос Божий? Сьогодні Бог звертається до тебе. Слава Йому. Я читав Слово Боже. Ілія сказав, возрівнував я, о Господі Боге Саваофе, що сьогодні тебе привело і мене на це місце? Ревність? Я би сказав, Ілія, чого ти пішов туди, до цієї Божої гори Хоріва? Чого? Але був момент, коли ревність його вела на зустрічу Ахаву, коли він нічого не боявся, коли він говорив прямо, але дух Ізавелі, який вона сказала, що ось то і то я зроблю з твоєю душею, переслідував його, і він почав шукати собі смерті. Він сховався під можжевеловим кустом. Він не хотів жити, життя для нього стало непотрібним. Другими словами він просив, Боже, я не лучше, візьми душу мою. Люди не звертають увагу, цар не звертає увагу. Чоловік Божий, з яким був близько Господь, якого жертву прийняв Господь в глазах всього народу, став нікому не потрібний і якби лишньою людиною в Ізраїлі. Втік в пустиню, низько схилив голову, може не одна сльоза упала на гарячий пісок. Боже, чого ти мовчиш? Боже, чого ти не вступишся за мене? Але мовчало небо. Мовчав Господь і не давав відповіді. Ілія заснув. Ілія заснув, але Бог не заснув. Він дивився. І коли крайність дійшла до Ілії, він посилає ангела. Ілія, вставай, їжі пий, бо ще далека дорога предстоїть перед тобою. Ось ліпьошка, ось кувшин води. Встав Ілія, наївся, напився і далі ліг спати. Але Бог не поставив Ілії так, він піклується далі, посилає в другий раз ангела і каже, Ілія, встань, єсь і пей, і батальна дорога предстоїть перед тобою. Встав Ілія, наївся Ілія, напився Ілія, тою їжею, яку приготовив Господь, благословеної ім'я. А я так дивлюся, як сьогодні Господь кормить твоє і моє серце, бо ще дальня дорога предстоїть перед тобою. Куди ти, Ілія? Куди ти підеш? Куди ти підеш? Чим ти займешся? Відчув Ілія одну потребу. Йому треба мати общення з Богом. Де її взяти? І знав Ілія, що на Божій горі Хорів являвся Господь. Ось там він являвся народу. Ось туди я піду. Мені треба лічна встреча з Господом. І зайшов Ілія в печеру. Зайшов переночувати, але Бог говорив до нього там. Ілія, чого ти здесь? І далі сказав йому Господь. І сказав, вийди і стань на горе пред лицем Господнім. І от Господь пойдет і большой, і сильний ветер роздираючий гори, і сокрушаючий скали пред Господом. Но не в ветре Господь, после ветра землетрясения, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихое ветра,
И услышав сие Илья, закрыл лицо свое милотью своею, и вышел, и стал у входа пещеру, и был к нему голос, и сказал ему, что ты здесь, Илья? Сегодня ты и я на том месте, слава ему. И каже Господь до Ильи, вийди и стань на горе пред лицем Господнім. Стань перед лицем Господнім, і Бог буде говорити до тебе. Сьогодні ти є тут. Сьогодні стань перед лицем Господнім. Сьогодні лице Господнє є на тому місці. Воно є близько біля тебе, чуєш? Воно є рядом з тобою. Тебе хоче чути небо. Тебе хоче чути Господь. Ти дорого достався і досталася Сину Божому Ісусу Христу. Слава йому! Ілля, тебе хоче чути Господь. Вийди з ущелья, вийди з пещери, стань перед лице Боже. Ось такий, як ти є, Ілля, стань так, як є. Бог буде йти перед тобою. Буде йти сильний вітер, роздираючий скали, але не в вітрі, Господь. Но перед тим, як ти, Ілля, маєш зустрітися з Богом, Бог произведе цей вітер. Від кого він? Від Господа. Всяке возвишено, високе, горде і надмінне, цей вітер буде сокрушати, і воно буде падати в долину ці камні. Посмотрите на скалу, із которої ви ісечені. Друже мій, сьогодні до тебе говорить Господь, смирися низько. Сьогодні той огонь Божий хоче пройти поміж родами народу Божого. Сьогодні Господь хоче обновити твоє серце. Господь хоче говорити до тебе в тому собранні. Алілуя йому! Алілуя йому! Стань перед Богом! Я так дивлюся, браті і сестри, ось тут спереду лежать платочки, лежать фотографії. Це просьба. Це біль душі, це вопль до неба. Господі, пишуться записки. Люди нуждаються в врятуванні Божій, в милості Божій, в руці Божій. Хто може дати? Друже мій, не чекай від людини, чуєш? Чекай від Господа. Стань перед лицем Господнім. Господь буде говорити. Господь пройде біля тебе. Але, Отче, але вважай, щоб не опустити цей голос Божий, щоб не опустити шествія Божеє. Але, Отче, Господь шествує в народі своєму. Алілуя, амінь. Хвала Богу живому. Але, Отче, я бачу, як Дух Святий діє в собранні. Але, Отче, врачування Божіє, лічення Божіє. Але, Отче, проходить в народі. Господь рядом, не опусти. Чуєш, стань перед Богом. Такий, як ти є, скажи, Ісус, як я прийшов до тебе. Скинь я неба, але, Отче, обновлення Боже проходить. Алілуя, амінь. Кров завета не втратила сили. Господь з тобою, амінь. Але, Отче, тебе на це місце Дух Божий привів. Алілуя, алілуя, скарамараудис. Але, Отче, мужі Божі воспівали і кайдани падали. Сьогодні воздай славу живому Богу, воспойте Господа Духом Святим. І кайдани узи, гріха й неправди рухнуть в житті твоєму. Амінь. Скарамараудис. Освобождення Божія. Алілуя. Освобождення Божія приходить на це місце. Алілуя. Дай свободу Духу Святому внутрі. Кербалаудицькі вірітання, амен. Алілуя. Або, Отче, і врятування Боже пройде в душі твоїй і в тілі твоєму. Амінь. Віра. Скинія правди, амінь. Віра, амінь. Раміни гелдис. Алфа, стой перед лицем Божим. Алілуя, амінь. Може, рядом нема хто стоїть. Кермалаудиські вірітання. Може, хтось упав. Може, хтось не має сили стояти, але ти стань перед Богом. Або, Отче, Господь глаголить із святих небес своїх отвечає помазанікам своїм. Алілуя! Алілуя! Прислухайся! Ніжний голос Божий внутрі тебе! Або, Отче,
Це Дух Святий веде тебе перед лице Боже. Карманди, Клаудері, біліс, вот кармандис. І вот, возлюбленоє моя, голубіце моя, вийди. Ремене елфар, манучайдес. Вот я пасу між полевими ліліями і між стадами долин. І ти сиди в долину, ібо я хочу согріти себе теплотою любви моєї. І вот мой нежний голос к тебе і моє благоволення, ременес. Армана Клаузна, істомленная, виході сквозь проломи стен, виході, ременес, ібо много проломов, ременес, і зніможення твоє велико, і скорбі печаль твоя велика, ременел, фроманес, і ти говориш, хто би перев'язав рани мої, і хто би указав мені вірний путь, путь боротьби, путь тривоги, ременел, фроманес, но зато вінчання твоє в небі, не бойся, ременес, якщо не є сльози очах твоїх, якщо ти плачеш, то будеш утішена. Я духом моїм утішу, я обрачу, я утру сльози твої. А во очі ремене гелфар манес шаузмена, ну народ мой ремене гелфар манес, как не стало бальзаму у тебя, чтобы лечить раны друг друга, ременес, великие ранения, вздохи, скорби, печали в народе, и кто избавит, и кто скажет, вот я иду, во имя Господа Саваофа, ременел, фраманес, имея власть и силу разрушать твердыни врага, ременел, фраманес, дабы пришла победа неба, аминь, або отче, о, народ, ременес, как нужна тебе сила моя, а любовь моя ныне простерта, если хочеш ощутити то, то прикоснись з вірою, амінь, і ти возрадуєшся, і ти возлікуєш, амінь, і буріка течет мені, ременел, фраманес, я болі і болі наповняю її водами моїми, амінь, ременел, фраманес, якщо будеш, ремене Клаузна, ходіть поток, то будеш плить благодаті, амінь, ременел, фраманес, не розточи моїх благословеній, приймай їх, ременел, фраманес, шаус менагентес, якщо не можеш йти, ременес, і жнуш і то подбирай колося, подбирай, ременел, фраманес, і тим будеш питатися, і будеш радуватися, ременес, ібо ясно би ти знав народ, ременел, фраманес, що впереді, ібо як сеть находить, ременес, на всю землю, ременес, це обольщення, і будеш іспитан, не так, як ожидаєш, но будеш іспитан на вірність ученню, ох, ременес, помні це, посему, ременес, держи, що імеєш, ремене, Клаузна, знай, що ти прийняв, ремене Клаузна, і то храні, ремене Елфраманес, даби хто не восхитил їмца твоєго. Амінь. Амінь. І так вході в істину і реку учення моєго для того, щоби познавати, що такої висота, широта і обілія любви моєї. Потому що нині дано врем'я для того, щоб народ углублявся, читав і вкладывал в серце своє. І тогда, когда прийде день іспитання, мог сказати, написано, написано, написано. Нікакая догматика і теологія, ібо много восстануть психологов, которые изучат внутренность человека, нравы, понятия и движения мозга, и настолько будут на почве религиозности вносить в это, но как нужно, чтобы был елей помазания, ребеду стол берегла мина трезвые учения, ведущие к мудрости и познания Писания, и так сегодня, как мало есть тех, которые пускают корни глубоко, если эти тайны, так они для невесты, но мало тех, которые склоняют колени и говорят, Господи, открой глубины Твои, дабы известить народу время и направление шествия. Как кому нравится, как кому хочется, туда и ведут. И многие младенцы, не зная путей, не зная положения, идут за ними и падают. О, соединю рабов моих, хоть их мало, но они будут сильны, аминь. Потому что они не осквернились, а во отче, и ныне кробиды сталмена, они рождаются отдельно, они выйдут во славе и силе и пронесут ковчег завета, они не будут вести, они не будут подпирать, как сегодня, украшенная подпирается истина, ее не нужно подпирать, истина есть истина, она стоит в веках, аминь, и она стоит до конца, и те, которые ступают на пути истины, они твердые и мужественные, они закрывают собою проломы стен, где сделал враг, они готовы поднять
руки за народ. Они разносят хлебы и кормят младенцев. Они не бросают в Нил. Они жертвуют собою. Аминь. Но регумена алфа регламена одно нужно. Люди, отдавшие Богу креману, стал мне на сердце и уста, чтобы поднимали руки за таковых, чтобы держали молитвы не только дневные. Но когда идет сегодня брань, ночная молитва нужна. Ребели кормины, сан други бедештал мина. Не кормитесь грехами друг друга, не радуйтесь падению праведника, ибо он встанет и пойдет, но нечестивый раз упадет и не встанет, ибо рука моя, она опускается на землю серпом, и пойдут великие жены мараман сурбери глормина, будут положены покосы минь кравана сундрегламен, и только скажут он был, но его уже нет, аминь, но регумана стал мина, ибо исчезновение людей негодных будет внезапное, на пути, на пустели, аминь, на работе, ригами на сундере виде келту глормина, и так сегодня положи глубину сердца своего искать лица моего, и не кломана стал мина, и не склоняйся, хотя идолы сегодня на каждом месте, но ты познал живого Бога, и ты должен прикоснуться, и ныне краю рис опускались на место сие, слава восходящая, аминь, кромана гелту стал мина, но почему ты тоскуешь, хотя ты смаглая невеста моя, но ты прекрасная, ты лучше всех дев на земле, торманус ты берегел ту гломен, проси благословения, проси, дабы камни вложили семену стал мина, венец твой, ибо не кроме настами не будь озабочена землею, не прилагайся народ к земле, ибо ныне есть, а завтра улетело словно птица, и ты остался с нищем, но еще будь ман сурвери глормена, если будешь искать горнего, не упустеют поля твои, не упустеют стол твой, ибо храним курману стал берегломена Господь тех, которые его пьют к нему день и ночь, и не оставлю, но защищу вскоре, аминь, крамана гелту стовина, и так не стойте сегодня, не расспрашивайте о тех посторонних путях, ибо есть один путь на Голгофу, и шествуйте за мною, аминь, аминь, аллилуйя. Познать голоса моего, потому что отошний от правды моей и слово мое стало в стороне, но ныне дух мой говорит кремины глауды станья в народе, я пробуждаю тебя для того, чтобы ты мог соединиться со мною, ибо я осмотрел каждое сердце и каждую внутренность на этом месте. Форма и обряд у многих преодолевают все, ремины глауды станья, а я хочу, чтобы внутренность твоя соединялась с небом. Аминь. Ремины глауды с Алфа, Омега, Дух Святой. Ибо ныне плани мои, они опущены на это место. Работа моя производится. Я Господь, обновляющий, очищающий и освящающий. Аминь. Ава, Отче. И если ты сегодня подойдешь ко мне, я приму тебя, обниму тебя, прощу тебя. Аминь. Ава, Отче. Облику силою своею, ибо брань идет великая. Аминь. Калмин Тавис Витарамаудис. Как враг сегодня восстает для того, чтобы разрушить жертвенники, для того, чтобы забросать источники, и ты не пил живой воды, и дает тебе свое питание. Как важно сегодня стража внутри тебя, дабы ты мог бодрствовать, аминь, Аве, Отче, и жить по духу, но не по плоти. Аминь, время. Оно дано коротко для того, чтобы ты взыскал лицо мое, силу мою, говорит Господь, и приблизился ко мне, ибо вскоре экзамен. Аминь. Готов ли ты стать на проверку мою? Ремини глаудис, Аве, Отче, реби лечения, Алфа, Омега, Дух Святой, сегодня рука моя на этом месте. Аминь, Ава, Отче. И так держись за руку мою, ибо милость моя опущена. Аминь, Ава, Отче. Я начал свою работу. Врачевание внутренности твоей, она уже продолжается. И многие получили освобождение. Но Дух Божий говорит, дай место внутри. Аминь. И будет великое ходатайство в небо. Ава, Отче. Кермалаудис, киберетанья. Кермалаудис, киберетанья. Аллилуйя. Сердце твое стало подниматься и надиматься. Ты перестал смиряться пред глазами моими и умоляться, и потерял страх Господень, что повело тебя к нарушению слова моего, пренебрежению его и искажению.
Римини Глаудис, Алфа, Омега, Дух Святой. И поэтому стало тесно Духу Святого внутри. И ты опустил руки свои и ждешь конца. Но ныне так говорит Господь. Это служение есть примирение со мною. Я привел тебя на это место, говорит Господь. И вот длани мои простертые. Подойди ко мне. Признай вину твою. Смирись низко предо мною, и я помилую тебя. Обновлю семена Глауды, стань я внутренность твою. И помазание мое, оно будет иметь обновленное действие внутри тебя. Аминь. Время. Я дал для тебя, аминь, Ава Отче, и поэтому не откладывай на завтра. Сегодня сей день сотворил для тебя. Аминь. Кермалаудис. Ибо истину говорю, что есть некоторые души, которые больше не будут на подобных служениях, ибо дни иссочены, и время перехода определено небом. Кермалаудис. Кибиритания. Ава Отче. Проверка неба. Проверка Духа Святого. Аллилуйя. Лечебница Божия на этом месте. Аминь. Обновление обета. Как многим нужна молитва, радость спасения возврати. Ибо иссохли уста, как иссыхают реки. Реберегур манайсу трубины шталмина, а ныне раздается трубный зов. И если ты с певущими не можешь возрадоваться, то кьекун манасан другломен, что будешь делать на уединении, когда враг загонит тебя в клеч, и станет темно-темно, ибо силы сгущаются. Ребелевор подасум береглами, только молитва веры разбивает сгущающие тени. Лекор манайсу гибереклумен, если тебе нужно лекарство, если тебе нужно врачевание, то оно есть сегодня на месте сиям. Вера, крамена стол берегла. Счастье еще впереди тебя, поднимающее тебя на вершину Голгофе, и капля крови, падающая на израненное место, на пробиду мансур берегломен, производящее врачевание. Креведу сунтар бали гибереклормена, ты сомневаешься, подойди ближе. Если ты не веришь, ты можешь испытать силу крови на месте сиям. Левери минсур баду кибереколду клармена, потому что я вчера, сегодня, не кроме накламен, но что ждет завтрашний день. Ныне день спасения, ныне солнечные лучи благодати, проникающие во глубину сердца твоего, пропадасу берегломен, привоздящие совесть твою познание. И многие осуждают себя, ставят на веса правосудия Божьего. И это правильно, я помогу. Я приману столмена, я сниму бремя и дам прощения. Многие пойдут вместо сего с песней победы. Аминь. Я поравнял кривизны, я положил милость, и уже торжествует во внутренности своей. Аминь. Сила Божья, Романа Герри Велиглормина. Арбаду Римини Шарт Барабада Цалмина. Если ты шатаешься, если ты не можешь, Арману Цалмин, найти дверь под ногами твоими, то встань на основание священного писания, ибо приходящего ко мне не изгоню вон. Германа и Сутермана и Шталмина. Те, которые однажды согласились выйти на поле жатвы и сегодня не можете определиться, то идите за ежнецом, собирайте колосся, аминь. Ребята, кламина, поднимайте падшие, не ищите высоты, начинайте с низины, начинайте с пастбищ, аминь. Не ищите царского престола, аминь. Ребята, города Барамана Сталмина, ибо если ты там возле овец увидишь горящий куст, тогда поможешь ты вести народ. Но если делаете с учителями, то сойдите в низины, говорит Господь. Лекрумана Сандру Беревиригер Добромина, ибо ныне я ищу добровольцев. Много бегут на ресталище, но награду получают немногие, а вы бегите так, как наверное, аминь. И радость перегломена, и радость спасения будет дана в сердце, аминь, аминь. Господь є з нами. Слава йому. Хто ти не є на цьому місці? Боже, я
тебе не знаю. Може, тебе не знає, хто рядом стоїть біля тебе. Але є той, хто є над тобою. Син Божий, Ісус Христос, слава Йому! За тебе, мій друже, Христос умирав. За тебе, мій друже, Він кров свою проляв. Слава Йому сьогодні! Можливо, ти ще не віддав свого серця і життя свого на служення Ісусу. Чуєш? Тебе кличе Господь. Якщо ти є, мій друже, тому собрання, а Дух Святий каже, що є ті душі, які сьогодні будуть мати мир і єднання з Богом, і ангели будуть співати хвалебну пісню на небі радості. Хто хоче служити Господу? Підніміть свою руку. Бачу вашу руку. Ваші руки бачить Господь. Проходьте сюди на вперід, там ззаді. Аж геть за плотом. Вас кличе Ісус. Вас кличе Син Божий до себе. Хоче дати прощення. Хоче дати звільнення. Зняти тягар з душі. Обновити твоє серце. Перемінити життя твоє. Проходь наперед, мій друже. Тебе кличе Ісус. Підніміть руки. Вас будуть бачити і будуть давати вам дорогу. Алілуя! Сьогодні небо відкрите! Сьогодні небо радується! Сьогодні находять мир з Господом! Церква молиться! А разом з тим я прошу, будьте уважні! Хто піднявши руку, пробирається на вперед, дайте їм місце! Сьогодні їхній день! Виходять молоді люди, сьогодні виходять пожилі люди, вони знаходять єднання з Богом. Алілуя! Сльози покривають їхнє лице. О, ще біжить якась дівчина, дайте їй місце. Вона біжить до Ісуса. Сьогодні його долоні пробиті, простягнуті до неї в тому собранні. Алілуя! Дайте їм місце! Іди до Ісуса, мій друже дорогий! Підходьте сюди вище, вище підходьте! Алілуя! Ще йдуть душі, і ще йдуть душі! Іде боротьба всередині! Ворог не відпускає! Але я би хотів разом сказати, взяла
Сиди отступники, і я помилую вас. Може, ти відступив від Господа, для тебе є вільність. На тому місці, алілуя. Алілуя! Відніміть руки, хто ще пробирається сюди! Вам дадуть місце! Та справа! Пробираючи, дайте місце! Алілуя! Алілуя! Просина Божого! Вона дає просення! Алілуя! Сліва пробирається! Люди тут до Ісуса! Алілуя! Пов'яка вєрна! Народи Слава! Алфа, святий! Алілуя! Благословенно! Алілуя! Кермалаудисті вірікання! Ми готові молитися! Ми готові за них підняти свої руки до Господа! Але Дух Святий каже, це ще не всі душі. Іде велика боротьба всередині. Хто стане в пролом? Хто розв'яже ці душі? О, ще йде хлопчина сюди. Дайте дорогу, дайте місце. Його любить Ісус. Алілуя. Але ще не все. Де там справа? Іди до Ісуса. Алілуя. Його долоня є простягнута над тобою. Дайте дорогу. Дайте йому дорогу. Алілуя. Параналаудис. Ковчег спасіння поповнюється. Алілуя. О, як би хотілося сьогодні крикнути, як крикнув Ісус. Той сонце над Гаваоном і луна над доріною Аронською. Бо йде спасіння. Алілуя. Ще і ще йдуть душі. Алілуя. Хвала Ісусу. Алілуя. Там ще посередині є хлопчина. Дайте йому дорогу. Дайте місце йому. Я до Ісуса. Алілуя. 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 Перемога Ісуса. Звільнення від гріхів. І дає вічне життя. Щастя в небі. Спасіння в Ісусі. Алілуя, друже мій. Не встидайся. Тебе не встидався Ісус. Алілуя, вісів. Розпостягну тебе руками, прибіги тобі цвоками, а палюче сонце палило голову, терновий вінок на голові, за тебе, мій друже, Христос умирав. Ава, Отче, алілуя, я знаю, ми готові молитися, але я дивлюся, яка йде боротьба. Скинія правди, Бог дарує свій міст до неба через Сина свого Ісуса. Алілуя! Ми готові молитися. Але ще є ті душі, яких кличе Господь. Не вагайся! Іди до Нього. Алілуя! Іди до Нього. Тебе кличе небо. Тебе зове Ісус. О, ще зліва проходять. Алілуя. Хвала живому Богові. І ще одна душа, і ще одна душа. І ще йдуть. І кличе Господь. Сьогодні для них щасливий день. Сьогодні обновлення. Ще прийшла одна. Закрила лице руками. Сльози покрили очі. Її дарує прощення Ісус. Алілуя. Але це не всі ще душі. Алілуя. Алілуя. Одна душа, яка сьогодні знайшла спокій і щастя в Ісусі. Але ще є 22-га, де вона? Чуєш? Тебе чекає небо, тебе чекає Ісус. Скинія правди. Скарамала
Гаудис. Алілуя! Іди до нього! Не вагайся! Не вагайся, чуєш? Алілуя! Йде! Ось біла ця душа, вона йде до Ісуса! Алілуя! Алілуя! Йде вона не одна! Отче, живий Господь! Алілуя! Слава! Слава! Алілуя! Тебе кличе Господь! Подивись, яку чудову погоду дав тобі сьогодні Бог! Як ляли дощі! Як багато є тих на цьому місці, хто взяли свої зонтики! Бо вони думали, що буде йти дощ! Але Бог дав чудову погоду! Спинив дощ! Ми з тобою заключає небо. Алілуя! Друже мій, може ти робив вже крок? Може ти старався йти до Господа, але гріх тебе тримав? Ти вертався назад? Ти не мав сили для перемоги? Ти не раз плакав? Не раз твої очі заливали сльози, і ти казав: Боже, прости, я не маю сили. Ось тут тебе чекає Ісус. Виходь сюди, не встидайся. Сила Господа, прощення в Ісуса. Алілуя, благословеної ім'я. Іди до нього, чуєш? Сьогодні небо відкрите. Я так дивлюся, а ті пробиті руки Ісуса, вони є над нами. Алілуя! Велику роботу буде робити Господь. Це начало, але ще не кінець. Хвала йому! Іди до Ісуса. Він дасть тобі прощення. Він звільнить тебе. Він дасть тобі світлий розум. Він перемінить життя твоє, хочення твоє, бачення твоє, серце твоє наповниться радістю. Іди до Ісуса. Він дасть тобі силу стояти проти зла і гріха. Алілуя! Іди до нього. Ми будемо приходити до молитви, але тебе чекає Ісус. Чуєш? Ще одна хвилинка, і народ Божий буде молитися. Ще якісь хвилини життя, і це зібрання закінчиться. Ти підеш до своєї домівки, але сьогодні Дух Божий говорить до твого серця. Прислухайся, він каже: виходь. Алілуя! Чуєш? Виходь! Виходь! Молодая дівчина, тебе кличе Ісус! Алілуя! А Боже! Сьогодні рука простягнута до тебе, іди до Ісуса! Алілуя! Не встидайся! Юначе, де ти є? Де ти є там ззаді? Не ховайся в обозі! Ні! Зібрання кінчається! Сьогодні Дух Святий сказав, що для декого це є останнє зібрання. Можливо, я один з тих, який більше не буду тут. А можливо, ти, чи ти маєш мир з Богом? Сьогодні тебе чекає Ісус. Алілуя! Алілуя! Ось ідуть ці люди, які мають недостаток в своєму серці, але їм звільнення дарує небо. Алілуя! Хвала йому! Слава йому! Там, зліва! Дайте місце! Хай пройдуть до Ісуса! Там ще молода дівчина, яку кличе Господь! Алілуя! Іди до нього! Цей день створив для тебе Господь! Іди! Тебе кличе Ісус! Не встидайся! Не вагайся! Не дивися, що може люди будуть казати, або будуть сміятися! Ілля казав, я один остався! Але він не боявся! З ним був Господь! Слава йому! Алілуя! Алілуя! Народ Божий силує молитву! Але так, Господі, ти бачиш ті душі, які прив'язані.
сюди. А ви хочете отримати звільнення, підніміть свою руку. Бо ми будемо молитися. Хто ще не прийшов сюди? Пройдіть. Вас кличе Ісус. Алілуя. Там зліва. Де ця душа? Яку кличе небо, яку кличе Син Божий. Алілуя. Благословено ім'я Господне. Сестри, брати, ми молимося. Молимося, брати, сестри. Дух Святий працює. Алілуя. Бог каже, є ще прив'язані, які не можуть відірватися. Молимося, хай Господь сьогодні їх відв'яже. А вони прийдуть до Ісуса, бо їх любить Господь. Брати, сестри, перемога за Ісусом. Піднімайте руки молитви. Алілуя. Ще є такі чоловіки і жінки, яких кличе сьогодні Господь. Піднімайте руки, хто ще не встиг прийти сюди, не покаялись, підніміть руки там, де ви є. А ми молимося, брати, сестри. І потихеньку пробирайтеся. Бачите, хтось рветься, плаче, не може. Візьміть його під руку, проведіть. На церкві є один брат, він уже покаявся, але ще був невіруючий, казав, я стояв. Мене Дух Божий кликав і стояв біля мене один, каже, брат. Він вже покаявся раніше. І я думаю, ну чого він мені не скаже, йди. Хай би він мені поміг, хай би він мене штовхнув, я пішов би. Алілуя. Брати, сестри, поможіть таким прийти до Ісуса. Алілуя. Це є закономірно по-євангельськи, бо Христос сказав, приведіть їх. Чуєте, так написано, приведіть їх. Поможіть їм, візьміть і приведіть їх до Христа. Пускайте ту жінку. Пускайте. Поможіть їм пройти. Алілуя. Ще й душі. Ще там є. Проходьте, проходьте сюди ближче. Ще проходять. Пускайте, пускайте. Молимося, брати, сестри, молимося, молимося. Дух Святий працює. Дух Святий ще працю свою не закінчив. Пускайте того чоловіка там. Мені Господь сказав, ще є. Чуєте, ще біжіть, дівчина, пускайте її. Я можу припустити перебити брата, тому що Дух Святий сказав, ось вони йдуть. Пускайте його, пускайте. Пускайте, ще йде. Слава Богу, ідуть наші односельчани. Алілуя, я знаю, минулий раз він йшов, але не дійшов. А ось сьогодні він прийшов до Ісуса. Алілуя. Ще там чоловіки, пускайте їх. Дух Святий каже, ще. Я бачу, відв'язує Господь, пускайте тут ще йдуть. Пускайте їх. Дух Святий почав працю, сестри, брати, усилюйте молитву. Алілуя. Іде праця Духа Святого. Амінь, слава Ісусу. Це ж Ісус спасенний просте. Перемагає Дух Святий. Алілуя. Алілуя нашому Богу. Слава Ісусу. Молимося, молимося, брати, сестри. Дух Святий працює. Алілуя. Молимося. Брати, сестри, піднімаємо руки і молимося. Всі піднімайте, включно всі піднімайте руки. До неба піднімаємо руки і молимося щиро, щиро молимося. Хто ще не встиг пройти, бігом біжіть, то скличе Господь. Може завтра не доведеться вам чути голос Господній. Заклик Божий, а сьогодні біжіть, то скличе Бог. Швидше піднімай руку, біжи вперед, тобі кличе Ісус. Брати, я бігом, пускайте там дівчину, пускайте, молимося. Чуєте, брати, сестри, тримайте руки, тримайте руки. Іде перемога. Ще йдуть душі до спасіння. Тримайте руки. Хай чує небо, хай чує земля, Бог рятує. Алілуя. Пускайте ту дівчину, пускайте. Алілуя, слава Ісусу, пускайте їх, як ближче підійде. Пускайте. Алілуя, слава Ісусу, ще йдуть чоловіки, пускайте. Сестри, брати, дивіться, перемога, коли підняті руки. Ідуть люди, ідуть ще. Пускайте всередині. Це, мабуть, батько з сином іде. Пускайте їх. Проходьте, проходьте, давайте їм можливість пройти сюди вперед. Дух Святий звершує працю. Я відчуваю, сила Божа прийшла сюди. Руки Господні протягнуті, спасаючи. Ще підходять, слава Ісусу. Хто ж ще затримався, тримайте руки молитви. Руки молитви, молимося, Дух Святий працює. Алілуя, слава Ісусу. Хай спасає Господь сьогодні землю. Хай поповнюється небо, пекло порожніє. Ні копіта не оставим, ні копіта. Ідіть, поки ключе Господь. Алілуя, слава Ісусу.
Слава Ісусу, Дух Святий! Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу! Перемога за небом! Є ще одна молода дівчина, яку кличе Господь. Я не знаю, де ти, але тебе кличе Ісус. Швидше сюди вперед. Не вагайся, сестри, брати, помагаєм своїми молитвами. Хай Господь, хай Дух Святий не дасть устояти, а й біжать сюди, хай. Все ми чекаємо. Дух Святий чекає вас. Господь кличе, спішіть бігом сюди. Пускайте ту дівчину, ось вона йде. Пускайте її. Алілуя, слава Ісусу. Слава Ісусу. Ось та, яку шукав Господь. Алілуя, слава Ісусу. Ще Дух Святий каже, що ще не всі. У великій боротьбі я ще стоять. Але ми молимося. Раз підходили матері, казали, тут на цьому служінні моя сім'я покаялась, мої дочки покаялись, а сьогодні каже моліться, що мій син покаявся, бо він ще один є, який ще не знає Бога. Молимся, хай Господь дає ту перемогу. Алілуя, хай Господь рятує, хай Господь вириває. Слава Ісусу! Розриває кайдани і свободу всім дає. По молитві церкви, по молитві народа, та борба, яка проходить всередині, дає перемогу Ісус. Алілуя! Біля 50 душ, які сьогодні знайшли єднання з Богом. Але Дух Божий і Дух і невеста говорять, прийди. І ще є, каже Господь, ті душі, яких призиває Дух Святий, яких призиває небо, яких призиває Господь. Алілуя! Друзі мій, іди до Ісуса! Алілуя! Іди до Ісуса! Чуєш? Цей день, чудовий день, створив Господь для тебе. Ава Отче, дайте місце, щоб вони прийшли. Алілуя! Господь торопить серце, а руки молитви не опускайте. Хай вони будуть підняті, коли руки Мойсея опускалися, одолівала Марі. Коли були підняті, перемога на стороні народа Божого. Алілуя, амінь. Ава Отче, Ава Отче, сьогодні ти маєш подібні проблеми. Сьогодні ти маєш проблеми за твоїх рідних і близьких. Коли твої руки підняті, Господь вершить перемогу. Алілуя! Алілуя! Ще є ці душі! Ще є ці душі, які кличе Ісус! Алілуя! Друже мій, йди! Чекає тебе небо! Чекає Господь! Чекає церква! Бо ми будемо приходити до молитви! Алілуя! Алілуя! Де ця душа, яку кличе Ісус? Іди до Нього! Чуєш? Іди! Тебе кличе Господь! Алілуя! Зараз ми будемо звершувати за них молитву! Але чуєш, спіши! Спіши вже зараз! Бо ось буде йти молитва! Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, що ці душі йдуть до Ісуса! Алілуя! І ми будемо молитися. Є біля 50 душ, які прийшли до Господа. Ми будемо молитися, щоб Бог дав їм силу і звільнив їх від всякого гріха, від беззаконня і дав силу боротися. Щоб сьогодні їхні імена були записані в книзі Агнця на небі під відкритим небом. Сьогодні твоя душа знаходить єднання з Богом. Церква молиться. І ми будемо молитися за них. Молимося.
що горе душу стисне, розкажу я все тобі. Ти прийдеш і горе стисне, душу сповнить спалки зрі. Сестри, чудовий день ми маємо. І не жарко, і не холодно, і дощ не падає. Цю погоду замовляли, так чи ні? Ви знаєте, я вчора сам дивився і в церкві, стільки молились, Боже, пішли погоду. Навіть вчора був тут, дивився, як брати готували все. І питаю, як ви думаєте? Навіть одна сестра каже, що ти не маєш віри, що буде погода? А передають, що дощі, дощі і дощі. Але я кажу, наш Господь керує небом і землею. Він дав наказ хмарам минати. Чому? Бо тут народ його. Алілуя йому. Ви не спішите ніхто? Ні. Стомились? Впереді кажу, що стомилися, що не стомилися, ззаді мовчать. Стомились чи ні? Ні. Тут просять ще, щоб діти заспівали. І молитва ще в нас буде за хворих. Всі стійте на місці. Зараз чи потім заспіваєте? Зараз, Сезе. Добре, прошу, діти, швиденько, і буде в нас молитва. Всі лишайтесь на місці. Ще Бог має багато благословіння для нас. Наше
Ще раз, коли цей день сотворив Господь, зараз буде в нас молитва. Не спішіть, ще в нас будуть оголошення, ніхто не упустіть. Ще декілька, хоч уже 4 години йде служіння. Я вибачаюсь перед братами, я ще навіть і казав, Василь Немеш мало сьогодні співав, хочу сказати, що є касети, ще я дещо потім скажу. Я йому кажу, все рівно ти ще своє надолужиш. І я скажу, що ще буде, ще тут брати, я ще братями, і зі Львова тут є брати, хотіли говорити, і я навіть казав би, але Дух Святий так управив. Хай ім'я Господнє прославиться, ще є багато, які могли б служителі сказати, але прошу, будемо зараз молитися. Слава Богу, брати та сестри. Брат питає, чи потомилися, чи ні. Ну, написано в Священному Писанні, що він дає утомленому силу і зімовшому крепость. Алілуя, слава Ісусу! Друзі дорогі, написано в 42-му псалмі, що він прощає всі беззаконня твої, ісцеляє всі недуги твої, вінчає життя твою милостями і щедротами. Алілуя! Слава Богу! Брати та сестри, читаючи рядки Священного Писання, вже хочеться молитися, вже хочеться ставити ім'я Ісуса Христа, що Бог нас так любить. Амінь! Алілуя! Молитва наша за хворих зараз буде, друзі дорогі. А їх дуже так багато є на цьому місці. Може, вже з нетерпінням чекаєте, коли будуть молитися за мою хворобу, коли будуть молитися, щоб вона уйшла від мене. Я вірю, брати сестри, що сьогодні є на цьому місці сам Господь Ісус Христос. Алілуя! Слава Ісусу! Хвала вічному Богу! Друзі дорогі, в нашій країні перебуває папа той римський, і йому, знаєте, видали охоронців, де то около 30 тисяч поліцейських, щоб його охороняли. На наш є Господь, охрана наша. Алілуя! Слава Ісусу! Він є наша защита! Він є твоє прибежище! Він є скала твоя! Алілуя! Слава Ісусу! Друзі дорогі, нас охороняє сам Господь Ісус Христос, Син Божий. Амінь. Алілуя. І сьогодні Він спустився низько на це місце, де благословити душу твою, твоє серце і твоє тіло. Алілуя. Слава Богу, завдяє, що Господь любить нас сьогодні. Амінь. Алілуя. Приготовся до Господа, приготовся до Ісуса Христа, на зустріч біжи до Його сьогодні, амінь. Алілуя, алілуя, я відчуваю благословіння Божеє, амінь. Алілуя, я відчуваю, що Дух Святий касається кожного серця, друзі дорогі. Я відчуваю, що сьогодні Господь явить свою ласку, своє чудо, алілуя, слава Ісусу, твоя хвороба уйде, амінь, алілуя, твоя хвороба залишить тебе раз назавжди, Богу мені різниці немає, кого отруляти, кого істиляти, яку хворобу очищати, яку хворобу удаляти, для нього немає різниці, чи рак, чи рак, чи туберкульоз, Бог взяв наші немощі, амінь, алілуя. Бо взяв твої хвороби, заніс на Голгофу, слава Ісусу, слав ім'я Господа Бога Ізраїлєва. Алілуя, алілуя, а тривожиться, брати та сестри, а тривожиться, чуєте? Тому що зараз буде молитва за хворих, амінь. Алілуя, духи з вами подивися, тривожиться, духи хвороб тривожиться, тому що зараз буде молитва, і вони будуть вигнані з ваше тіло, амінь. Алілуя, слава Ісусу, алілуя, милость Господа, Ісус Христа прийшла до тебе, амінь. Алілуя, тебе уже ісцеляє Ісус, алілуя, слава Ісусу. Хто є хворий на цьому місці, піднесіть ваші руки, я би вас просив би. О, багато є. Хто є хворий, піносьте руки свої, піносьте. Ви ці руки будете лежити на свої хворі місця. Побачте, зараз вас буде Бог ісцеляти, амінь. Алілуя, церква молиться, брати молиться. Алілуя, слава Ісусу, милость Господня, молиться все на вас. Ложіть ваші руки на хворі місця, ложіть. Ваш руст на твої місця, Господь касається тебе, амінь. Алілуя, прийшло Боже благословіння, прийшла Божа ласка до тебе, амінь. Алілуя, хвороба рака уходить, амінь. О, хвороба кістоці уходить, амінь. Алілуя, мов стресні суставі, алілуя.
алілуя, кров Агнца Божа. Ісус Христа, алілуя. Алілуя, йде битва. Духами зиби по небесних, амінь. За побіда за Ісусом Христом. Алілуя, амінь. Він є добрий Семанська сада. Слава Ісусу. Алілуя. Рукам ласка Божа, амінь. Коснулася тебе, амінь. Слав ім'я Господа Бога, амінь. Алілуя. Алілуя. О, Ісус, Ісус, здоровляє твого хребта. Слав ім'я Господа. Алілуя, слав ім'я Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Уходять женські хвороби, амінь. Алілуя, Бог касається тебе. Слав Господа. Амінь, сестра, слав Господа. Чуєш? Брати, слав Господа. Милость на Бога касується. Алілуя, амінь. Алілуя. О, Бог, сляй мої бедра тебе, амінь. Алілуя, слав Господа. Бог, сляй тебе в солі, слав Господа. Алілуя. Слава Ісусу. Милость прийшла в нагадань Божий, амінь. Алілуя. Слово Господа, алілуя, амінь. Алілуя. О, дякую Господу. Алілуя, амінь. Хвала тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус, що ти прийшов на це місце, амінь. Взяв наші немощі, взяв наші хвороби. Заніс Голгофу славу тобі, Ісус, амінь. О, Ісус, я віру, Господі, у Твоє святе оздоровлення, повне зцілення, Ісус, я віру, що вже коснувся благодаті неба, амінь. Алілуя. О, багато сестер, багато братів держать в руки на головах своїх, амінь. Боже, хай ти дав благодать нас зліне, амінь. Алілуя. Та ми духів зробив по небесних сил на полі ущезне, амінь. Алілуя. Алілуя. Слава, слава Ісусу. Ах, то слава, амінь. Алілуя, амінь. О, слава Господа. Брате, сестро, слава Ісуса Христа. Ти відчуваєш, як Бог нас буде поділ вже. О, слава Господа. Милость Божа, рука Ісуса Христа. Кров Агнца. Битва, амінь. Алілуя, амінь. Твої твої вечірі, ти знаєш, що победа, амінь. Алілуя, амінь. Дух сумнів подошов, но ти вірою став Господа, амінь. Алілуя. Подяка тобі, Господь, за чудне оздоровлення, за благословіння неба. Прославись наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі друзі, бачите, скільки є тут записочок у моїй Біблії. Я їх так згорнув Біблію, тому що вітер їх не розкинув. І їх є, мабуть, більше 500. А скільки є, які не подали записки? Може, горе душить його серце, душу? Може, якийсь комок прийшов під горло і не може даже і сказати, і не написати? Но твоє горе, твою біду бачить Христос. Амінь. Алілуя. Амінь. Сестри, брати, вчора телефонував просвітер церкви з Торчина з Волині. Трапилась біда. Його рідний брат провожав когось там у Москву. Не від'їжджали і залишився на декілька неділь заробити гроші. Шестеро дітей. І коли він був на будівництві, цеглина впала на голову. В тяжкому стані лікарі сказали, нема нічого на життя. Довго не знали, що з ним. Відправилась дружина туди, плачуть. І почали допомогти молитвами, щоб Господь жалився. Алілуя. Сестри, брати, їхня біль, хай буде наша біль. Тим дітям треба батько. І ми теж будемо молитися. Ось бачите, скільки тут є різних записок. Горе, біда, нещастя, незакінчені долі, друзі, дорогі, перерване горем, бідою і нещастям, друзі, дорогі. Молитва за дітей, молитва за батьків, молитва за швагрів, духовне состояння тяжке. Друзі, дорогі, це все є віру, полагодить Господь. Амінь. Алілуя, Він благословить, Він чищить, він дасть свої благословіння для тебе. Як ти просиш, молиш, Бог дасть для цих домів благословіння. Амінь. Алілуя, алілуя. Сльози пози. Уже лються свої очей. Ти плачеш за свої рідні, близькі, знайомі. Алілуя, амінь.
Тут є ті, які потопають алкоголі, голі під іншим шансі, де сатана знима, вже змущається з їх, і вони знімали під тим тиском дьявола. Друзі, дорогі, хто визволить? Молитва твоя, молитва до Бога, Ісус сильний, амінь. Господи, ці душі, молимося за ці всі записи, а братя, положіть руки свої на ці записки, і ми віримо, що Бог дасть благословіння неба, амінь. О, наш Господь творець. Та милує із висоти благословіння неба. Амінь. Алілуя, Господі. Хай прийде всі домівки радість, благословіння, мир. Алілуя, дивіться самі. Ти, Бог, амінь, який даєш Господа і благословіння. Господі, ти сказав, що вечір скорбь, а на ранок радість самі. Боже, дай цьому золотому. Прославте ж, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І ще бачите, є тут і різні одежі від хворих. Це віра, брати і сестри, чуєте? Це віра людей. Ми не раз в Рівному молилися за такі подібні речі. Ви знаєте, дуже чудово Бог благословляв. Виходили, свідчили, замілися за благословіння Господні. Серед ночі біль, ужасна біль. Сестричка думала, ах, є платочок, за якого молилися, приложила і щезла та біль. Да, слава Богу, дякую. Які діла чудні діла. Бога всього цього. Ще є одне особливе прохання. Я вірю в силу молитви. Молитви церкви. Дуже прошу, помоліться за нас, місіонерів, які трудяться в Сумщині, щоб Господь робив пробудження в городі. Середина Буда, село Черняцьке, село Зернове, Ромашкіно, Рожковичі, Кусіїно, місто Дружба, селище міського типу Зноб, Трубчевська, Зноб, Новгородськ, Українськ, місто Шостка, село Сичне, а також помоліться за мого брата Колю, сестру Женю, щоб вони покаялись і за мою маму, щоб її Господь очистив, хрестив Духом Святим, хай Господь вас рясно благословить. Бачите, ще основні молитви є. Ми будемо молитися, брати і сестри. Ці молитви піднімаються в небо. Алілуя! Алілуя! Ці речі, які ми держимо, ми поможемо на цих хворих людей, де там є хвороба, де може ночі не сплять, крутяться на своїх ліжках, де може біле сонце не бачать, друзі, дорогі. О, буде молитися, щоб Бог благословив їх. Амінь. Алілуя. Алілуя. О, хвала тобі, Господь. О, благодать Духа затаралися в небо. Амінь. Боже, коснися, Господь. Благодать і любові слави Твій, Господь. Боже, Ти благослови Господь благодатью неба. Амінь. Я вірую, що вже Ти зціляєш, Господь. Амінь. Боже, коли Ви положите речі на ці хворі місця, Боже, зціли їхні ноги, і ці їхні кості, їхні, Господи, зціли тіла, Господь. Всі внутрішні зціли, Господь. Амінь. От темні волос, за подошло, хай кандеться Твоя сила, Твоє благословіння і Твої милості. Я дякую тобі за чуту нашу молитву. Прославися наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Можете розібрати ці речі, такі, щоб кожен взяв свої. Прошу уваги. Прошу уваги, ще зараз брат буде зробити оголошення, але я скажу, як і ще не спішіть, я скажу, коли в нас буде ще відбуватися служіння. Прийшов час, якраз хрещення відбувається в церквах, теж почуєте оголошення. Прошу, ви хотіли, щоб брат Василь заспівав, так? Хай співає чи хватить? Цілу неділю я відбував на Закарпатті щирі привітання із Закарпаття. Християни на Закарпатті оживають. І я переконався, що сьогодні